Всім привіт, шановні, ми вриваємося на Best of 3 в рамках Blast Showdown, і ви не повірите, що щойно відбулося, пістолетний раунд, котрий ми, на жаль, прогавили, так буває, так трапляється, коли матч починається не по розкладу, але це не головне, головне, що ми з вами зібралися тут, щоб поспостерігати за цим приголомшливим протистоянням, Gamer Legion проти BIG, з вами я, Ленініф, і, звісно, Петрович, теж тут, Петрович, як справи? Привіт, Константину, привіт. Сподіваюся, мене добре чути. Що там по звуку, якщо що? Я дуже радий закінчувати вечір з прекрасними людьми, з такими як ти, такими як наш чат, який буде сьогодні спостерігати за цікавими зарубами. Чесно, я чомусь, знаєш, так сидів, я грав в грибалку там сидів ось, і дивився, думаю, матч BIG-GL зараз закінчиться, думаю, швидко. А тут то тільки все починається на цьому прекрасному турнірі. Команда BIG, здається, виглядає непоганій формі, як на мене, але проблеми є, про які ми говорили і дуже багато про цей колектив, і фаворитом вони йдуть, звичайно, у матчі проти Gamer Legion, але от хочеться подивитися. Та це насправді все не важливо. Що зробили Gamer Legion зараз? Тут поки що форс, я так розумію, хочуть BIG перевернути. Gamer Legion щойно зробили камбек з рахунку 3-12 проти Bleed. Вийшли на додаткові на матчі 2-2 на закритих кваліфікаціях до РМР і просто знищили, просто з'їли команду Bleed. Ви уявляєте собі це? Тобто, я собі не уявляю, що зараз в головах Gamer Legion. Тут подивимося, може BIG якось виб'ють, а може і ні. А Ріган все ж таки Анду перестрілює, вкладчу 1-3, залишається Вольт, і зараз йому якось перетиснути в другого гравця, що там в останнього по GDC, треба влучати якось по голові. Чудово це розуміє Вольт, трішечки йому не поталанило. 1-1, BIG перевертають цей форс. Так ось, до чого все це? Bleed вели в швейцарської сітки з рахунком 2-0. Вони вели з рахунком 12-3 в десайдер-матчі за вихід на РМР, і вони просто закінчили його. Ну, як це сказати, щоб нікого не образити? Ось облайнялись? Можна облайнялися просто вщент, просто повні штани наклали. Я не знаю, це, напевно, найбільш такий драматичний матч. І в якому настрої зараз Gamer Legion підійдуть? До поточного протистояння я гадки не маю. З іншого боку, і ті, і інші будуть, знаєш, в гарному настрої, на відміну від нашого наступного Best of 3, там на OG просто грають, і OG то нікуди в нас не пройшли. Адже і BIG пройшли 3-1 по сітці, і Gamer Legion вийшли на RMR 3-2, тому тут нас переможці, і зараз, я впевнений, матч на нас очікує веселий. Так, це правда. Ну і побачимо, друзі, це Константин нагадав і сказав, що у нас попереду буде серія у GMK, але там буде цікаво. Хлопчики на зарплаті проти команди, за яку, звичайно, ніхто не хоче вболівати, як мінімум з нашої аудиторії, це правда. А ось, що тут? BIG втратили Тапсону на міді. Активна гра від команди Gamer Legion була, залишився червоний CTR. Зараз, Сірсен, куди ти виходиш, братику? Першого забирає, другу, він дотиснув другу, він ще й забирає Сленда. І Вольт тільки зараз на розміні працює. А сказати по атаці, Gamer Legion діють непогано, але от вони зробили ентри, при цьому намагалися заротейтитись під А, за це команда BIG їх просто покарала. Знато швидка перетяжка була від Сірсена гарна, і вже її підтиснуло трішки і під, ми бачимо, загалом BIG діють непогано. Та нормально, як я і сказав, тут на нас очікує просто веселий матч. Звісно, для кожної команди вкрай важливо проходити ці кваліфікації. Тут два слота на 16 команд, а ти проходиш, ну ось, просто там виграв, скільки тобі потрібно, 4, виходить Best of 3 в онлайні, правильно, а може навіть менше, десь 3. Ну, 3-4, давайте так, і ти проходиш на фінали Бласта, 425 тисяч, призовий фонд тощо. Але я впевнений, що більш важливо для цих колективів було пройти якраз таки закриті квали, і ті інші впоралися із цим завданням. А що стосується зараз Сірсена, він, вочевидь, набрався впевненості в своїх діях, пішов проти СТВ, десь на хвилині 10 зробив свій даблкіл, ну і 3 в 3, чудово розуміють BIG, звідки чекати на своїх суперників, зараз вони просто контролюють яму, він забирає одного, непогано, до речі, його відпікав Ламус, і ось він робить другий фрок, слухайте, а це насправді на класі, що теж чутно, JDC перестрілює Анду, і момент один в один, але таке відчуття, ніби Фламус налаштований не програвати цей момент. Ну так, не наче позиція йому дозволяє, бо мати перевагу в цьому клатчі, і GDC падає, ще й спалив свою позицію, і Фламус грає за фаєром. Фламус, тріпл-кіл від нього, ну непогано зіграв він в цьому раунді. Та приголомшливо. Варто відзначити його активну гру, так як він вийшов з піта, просто розібрався в цій позиції. Звичайно, там стояв Крім, бо там не стояв Валерій Ваховський, який не дає шансів в позиції під Палосом. А важливо, ти казав про РМР, там дійсно важливим фактором був те, що вийшли наші два колективи, це Fate Passion UA, що дуже-дуже таким гарним є поштовхом для української сцени. Сподіваюся, у Passion UA, мені здається, шанси є навіть непогані. Типу, їх там деякі аналітики зрівнюють з
турками, так, з Eternal Fire. Я, чесно кажучи, з ними навіть погоджуюсь. На деяких аспектах, якщо Passion UA наберуться там більше досвіду, тим бачимо, вони грають небагато там суперчасу разом, то я думаю, що від них ми можемо побачити і супергарні результати. Тут вихід від Gamer Legion. Атака від Тапсона, ох, на досвіді Тапсона. Ну, видно, видно, скільки років грає в Counter-Strike вже. Ну так, він ініціював перестрілку, він розуміє, що зараз вимушений форс. BIG, просто справа в тому, вони виграли свій форс, потім віддали форсу відповідь Gamer Legion, і зараз в них вимушений ще один. Їм потрібно, ну, шукати якісь дуелі, тобто якимось чином вийти в плюс. Ну, ось намагається Рігон це зробити, другим номером відіграє під килимами, ну, за свій кіл не учепився. І це, до речі, ось ці активності і від Тапсона, і від Рігона, вони можуть, ну, змусити замислитися Gamer Legion, а що, якщо під аплентом стак? А що, якщо нам не слід сюди йти? А тут насправді стак, тобто 3-4 гравців BIG перебувають саме тут. Одна Gamer Legion нас не слабкі, вони рухаються сюди, флешка, до цієї флешки відкривається Анду, ну і вдали для нього таймінг. Про Сірса невідомо, він, звісно, зі скаутом настрілює, і першого забирає, і по другому вносить шкоду, але все одно Gamer Legion наразі перебувають більше. Смаколики, Сірсан і, ну і дивно, що вони навіть їх пускають. Ну так, там є гравець з палусу, є один з піта, інший грає за фаєром. Сірсон знаходить кіл по сленду. Добре, вже ситуація 2-2, GGC, йому треба грати. Сірсон намагається прострелити, GGC забирає ЖТР, ось він працює. А Джон Де Кастро, ну і далі Фламус знову. Один забирає, другого забирає, ідеальний аїм від Фламуса. Ну, і якщо б не його пропорець, то він, ну, взагалі дуже непоганий гравець. І, друзі, чий це вибір мап, Міраж – це вибір команди Gamer Legion, далі буде мапа Нюк, це вибір колективу BIG, тому що, ну, в них Нюк непоганий, а Міраж у Gamer Legion це одна з найкращих мап в їхньому, знаєте, в їхній кишенці, тому що там 5 перемог до поразки в них за останні офіційні ігри, ну і GL прям виглядають дуже круто, мені прям подобається, як вони мовуються, як що вони роблять, і від них віє зараз таким от плюс вайбом, це те, що ти сказав, що дійсно перемога і цей камбек. А проти блідів дуже гарно впливає на команду. А знаєте, на якій мапі Gamer Legion дали камбек з рахунку 3-12 проти блід? А, вгадаєш з першої спроби? Міраж? Це був Міраж 100%. Було б надто дивно, якщо б вони сьогодні проти BIG не пікнули цю мапу, адже бігі тільки нещодавно почали її грати знову. Це там десь рік-півтора, ну, був просто перманентний бан. А Berlin International Gaming. Так, тут у нас стрибки, ось такі стрибки віри від BIG, вони просто руйнуються. Ну, видно, Gamer Legion грають на плюс вайбі. Це, знаєш, такі Counter-Strike, ну, навіть якщо BIG, наприклад, там номінальний проти суперника, котрий зараз, ну, не таким, ну, тобто важко уявити собі ось цей емоційний стан Gamer Legion. Це ж, ну, насправді доленосний матч, це останні закриті квали, останній РМР взагалі в історії, більше такого не буде, принаймні там найближчі роки, і Gamer Legion крізь все це пройшли. Тому, шановні, 4-1, я нагадаю, що Best of 3 в нас сьогодні буде 2, тому гарно ми з вами проведемо цей, що в нас сьогодні, п'ятниця, боже мій, я не знаю, 1000 людей, уявляєш, Петровичу? А значить, понад 1000 людей, вони обрали з усіх розваг в п'ятницю ввечері подивитись матч Gamer Legion проти BIG. Чи це не вражає? Ні, Петровича не вражає. Шановні, я вражений просто, а просто вкрай. І дуже вдячний, що ви зібралися тут разом із нами. Тому, шановні, 4-1. І ми рухаємось далі. Так, алло, мене чутно. О, зараз чутно. Виходить Анду. Хвилина 35. Він вже на пошуки своєї жертви. Фламус розносить JTC. Ріган тут на місці, Анду теж його перестрілює, і промахується Сірсан. Далі знищується Стерс, ну ви розумієте? Я не знаю, що. Петрович, ми тебе... Алло. Петрович. Що порадити пану Петровичу в Діскорді, може передзвонити? Ай-яй-яй. В нас технічні негаразди. Я думаю, шановні, ви зрозуміли. Технічні труднощі. Зараз ми все виправимо. Тут поки що все одно нічого цікавого не відбувається. Алло, Петрович? О! Зараз чую, нарешті. Я вже злякався. О! Чую, блін, тепер все. Клас!
Так, ну я нагадаю, шановні, я нагадаю, що спонсором цієї трансляції чудовий сайт GGBet, з котрим ви можете розбурхати реальні емоції і отримати максимум задоволення від кожного матчу. Сподіваюся, ви отримаєте таке ж задоволення, що зараз отримують Gamer Legion, тому що той темп, котрий вони нав'язують BIG, ну німці, ну просто не здатні з цим щось зробити. Тапсон зараз, знаєш, що він розповідає? Він каже, Gamer Legion щойно дали камбек з рахунку 3-12, вони вийшли на РМР, ви маєте розуміти. А мапу The Mirage ми майже не граємо, це наша найслабкіша мапа, тому давайте ми просто розслабимось, отримаємо задоволення, ми нічого не можемо з цим зробити. Так, так, і перейдемо вже на мапу Нюк. О, ну грузинську водичку п'є, це нормально, нормально. Гравець Gamer Legion. Правильний вибір. Ну і дійсно, команді BIG, ну що, ну якщо зроблять якийсь класний камбек від них, можливо, ми побачимо, то це буде непогано. Ну, але поки проти таких джейлів робота, це буде важко. І розколи йдуть, вже ми бачимо, Gamer Legion дуже гарно налаштовані. Ти бачиш команду BIG взагалі на буткемпі. Gamer Legion бачимо кожен в себе вдома. І це цікавий такий формат. BIG завжди збиралися там на якісь навіть дрібні турніри, вони завжди знаходяться на буткемпі. Відчувається безначно комфортно, що Сленд вилітає, мінус по крім, бо Entry Kill. Це економічний раунд від команди BIG. Є один Eagle у Регіона. На Регіон хлопчина, який може, в принципі, поставити якийсь кіл. Не туди, або палі чи з коннектора просто проганяють. Команда GL, ну, по ідеї, забере собі шостий, а там далі вже що? Ще один фулбай, і це вихід вже буде на восьмий від команди Gamer Legion. Прекрасно грає в Пламуса, два хедшота, Сірсон його тільки зараз розмінює, але нічого для команди BIG важливого не відбулося. Тут, знаєш, скоріш дивно, що Gamer Legion зібралися на буткемп, здавалося б, настільки важливі кваліфікації і все таке інше. І Gamer Legion доволі, ну, сувора організація, ще рік тому вони перебували в фіналі мейджора. Просто нагадаю на хвилиночку, і тим не менш, все одно ми цього не бачимо. Однак бачимо їхню домінацію. І зараз це відчувається на 100%, ну і Тапсону вже нема чого сказати. Просто мапа The Mirage. До речі, мені здається доволі кумедним, наскільки BIG протягом, знаєш, там півтора-два роки, наскільки активно вони змінюють свої перманентні бани. Знаєш, колись вони, типу, банили Ancient, потім вони банили Mirage, потім вони банили Nuke. Потім вони банять Anubis. Ну дивно, дивно все це якось виглядає. Тобто таке відчуття, ніби BIG вони в пошуках, знаєш, просто ось в пошуках мапи, котру вони ідеальної мапи, котру вони не грають, скажімо так. Такої інша така команда я не можу згадати. Тут поки що розміни на міду. Антов промотився в кон, не очікував другого, Сірсен його розміняв. 3-3. Ну і знову, яка активна гра, яка темпова. Крімбо вже піджимає Б. Крімбо, так, він в спині, і мені здається, його буде чекати Сленд. Це правда завіку, але таймінг для себе Сленд може не витримати, але повинен розуміти. І команда BIG зараз може зробити гарний кіл. Ні, Крімбо просто буде чекати, якщо що, перетяжки зараз на басейт від команди Gamer Legion. Сленд знову ловить містаймінг, про Крімбо інфи немає ніякої. ZTR вилітає, це Вольт, вибачте, його забирає Крімбо і ліває зразу. І команда Gamer Legion, що 5 поспіль у них є, цей вогник горить. Палає, і зараз вони можуть 2-3 спробувати продовжити цей шлях. ZTR розуміє, що це Крімбо, зараз буде кіл від ZTR, Поршу забурає, поїхали. Ну і ситуація вже перетворюється в 2-2, рівність для команди Gamer Legion. Сірсон буде пікати, Сірсон не влучає, типовий Сірсон, це окей, він повернувся. Хоча в нього 8-8 статистика, але от коли Сірсон потрібен, він тоді не грає. От я скільки дивився матчу BIG, от це працює завжди, я не знаю. Ну, Unlock, він не може повернутися у форму. Доволі довго до BIG він взагалі не грав на тиражній сцені. Сувора вимикає Ріган Сленда з боротьби. Один в один. Треба зрозуміти, де його останні суперники. Як взагалі встановлена бомба? Вона на дефолті. Ну добре, незручно, вона під ZTR. Скільки там часу? Залишається десь хвилин 12. Ріган починає дефузити. Суворий просто префаєр від ZTR. І ви тільки подивитися на нього, він не змінився в своєму обличчі. Настільки він насправді виграв цей раунд. Адже його команда опинилася в меншості 2-3, однак швед промотився через шорт, піймав зненацька суперника на бекелемах, розкрив сайт для свого тімейта. Вони зайшли, встановили бомбу. Ну просто суворо. Ну, одразу відчувається, люди щойно потрапили на РМР з сітки останньої надії, як це сказати, сітки 2-2. І Ріган такий, що я можу зробити? 7-1. Ох, дійсно, поки що без шансів. Я знову поганий бай у команд BIG. Якось відчувається себе, звичайно, Gamer Legion. Дуже добрий, згадуючи камбек. Тому навіть питання є в чаті. Як вам молодий Донг Джак Касмо? Джак Касмо, мені здається, може бути навіть і краще Донка.
просто треба певною кількістю часу пограти на просцені, і все буде добре. Ланда вилітає з піта, забирає Тапсу, далі двоє гравців в одному коннекторі, інший вже за фаєром знаходиться, забирається Рігон був, ну і не тільки GDC. Ми побачимо, що спробує зробити GDC в цьому раунді, його там і навшивати можуть. Команда Кіна Ліджон намагається вийти на сайт, спокійно це робить, ZTR забирає GDC, далі Крим грає на стерсі, про нього є інформація, Фламус втрачає позиційку і піт віддають зараз. Сірсон, він чисто з пістолету. Ну, якщо взяти до уваги той факт, команді PIG, от, якщо повернутися, так, вони змінюють пермабани. Мені здається, команді PIG треба змінювати склад. Їм треба добирати інтернаціональний. Ну, я не знаю, дуже багато вони зациклюються на цій німецькій сцені, школі. Звичайно, вони класно допомагають розвиватися. Але, ну, результатів ми бачимо, у PIG вже довго немає. І це дуже погано. Напевно, останній турнір, це, який вони тоді вигравали, це був в онлайні якийсь турнір. І це було дуже давно. Ось, і якщо взяти до уваги той факт, взяти декілька інтернаціональних гравців, залишити Тапсона як супердосвідчено, добрати молоднячка якогось і вперед розвалювати, ну тому що є проблема. Тебе треба в Бейджі найняти просто цим радникам, знаєш, радникам керівництва. Я думаю, що так, якраз таки, таких порад вони ще не чули. Треба інтернаціональний склад. Ну що, шановні, насправді німецька сцена, ну люди думають, чого Бейджі не роблять міжнародний склад. Насправді німецька сцена, німецький ринок, я б сказав, він дуже, ну там є дуже багато грошей, але вам потрібно, ну, вам потрібно бути німцями для того, щоб, значить, з цього ринка брати якісь бенефіти. У BIG був експеримент, вони підписали собі Манту, і вочевидь, через те, що ми зараз бачимо все одно, ну, німців в складі і Рігана, котрий знає німецьку мову, експеримент вони визнали, вочевидь, невдалим. Все, вони рухаються в цьому напрямку, вони працюють на німецький ринок, в котрому дуже багато грошей. Насправді, там просто жах, наскільки їх багато. І вони прийшли на РМР. Це головне, вони нічого не виграють, а може це і не їхня мета, ну як би це дивно не звучало, а може їм просто потрібно, знаєш, не падати нижче такої, ну, нижче якоїсь планці. 8-1, поки що Зітайр в нас проходить по шорту, його закривають, якось він розгубився в ситуації, ну і просто така спроба якогось спліту прямолінійного зробити від Gamer Legion. І якщо б не стрільба, якщо б не приголомшлива стрільба від Анду і Фламуса, я думаю, шансів в них би просто не було. Однак вони якимось чином залишаються на плаву в моменті 3 в 3. По ХП в них бідосі, однак по позиціях Фламус переграє вщент суперників, ХП йому не вистачає, однак в Сленда живий клач. Він залишається за віком 1 в 2, і JDC його карає 8-2 рахунок. Ну, GDC красунчик в цьому епізоді розібрався, як батя, це правда. І Рігон, ну, звичайно, він задоволений, мені здається, там, як він відіграв, типу, він не зробив жодного кіла там, типу. Але ситуація, от загалом, для команди BG все рівно виглядає мертвою, типу. В захисті взяли зараз два раунди, якщо GL допоруть для себе якийсь там 10, ну, 9 собі допоруть, там і 10 недалеко, і Габело пройде. Окей, я навіть думаю, десь, можливо, в думках, який сказав, що Тапсон сказав, хлопці, зашільтесь, просто зіграйте в свою гру, і не робіть там ніякі, там, не витрачайте сильно багато сил, підемо на мапу нюк, там закриємо хлопчиків, і вже на третій будемо вирішувати. Можливо, навіть і таке звучало. Сірсон в коннекторі влучає по сленду, вау, Сірсон влучає, це вже гарна така от фраза. Ну і ZTR залишається, його зараз знову зайде Сірсон, прекрасна гра від снайпера. BIG, дабл кіл, третій для команди BIG. Ось, все, німці повертаються на цей мірах. Зараз камбек від них, і все, вечір камбеків. Ну, до речі, наскільки я пам'ятаю, в матчі проти Falcons BIG якраз таки в нападі знищили Majesty компанію або Snappy компанію, як кому буде приємніше. Ну, якщо банду ХП було побільше. А може тут ХП і не вплинуть ніяк на це. Сірсон просто віддається, напевно, в нього не було розуміння, що Анду червоний. В іншому випадку він би просто радше за все не стояв би в цьому АВП. Анду, ну, хедшот його врятував, можна сказати, nice try. Не пощастило йому, пощастило BIG. Третій раунд вони забирають собі. Ну, а Gamer Legion, до речі, повернулися якраз в захисті проти Блід, наскільки я теж пам'ятаю, тому ось цей гендікап у вигляді 8 вже має їх повністю влаштовувати. Щодо, там було питання щодо Джакас, Мудонг, то що... Шановні, ви бачили Стану Донка взагалі останнє? Щось він там не дуже так грає, на відміну від Джакас. І ви знаєте, за останнє там десь півроку, ну я багато коментував Пеша, ну насправді багато. І, знаєш, прям відчувається, як вони від турніра до турніра, ледь не від матча до матча, просто прогресують. В них Counter-Strike зараз приголомшливо горіє.
рівні. І я не сумнівався на секунди. Там в бейті, знаєш, в бейтах були сумніви, що ось бейти можуть не пройти. І воно, в принципі, так і склалося, тому що вийшло в сітку 2-2. Там програли вчен свій перший матч. А в першинах я не сумнівався. Блин, КС Гроу дуже високого рівня, про Джакасмо люди кажуть, що він зараз лейт найперспективніший гравець всієї України. Один з 100%. Сірса, ух, потужно на класі. Вимикає Фламуса. Як відійти? Або зробити другий мінус. Він робить другий. Wow. Вау, ну це ну на класі відчуваєш. Відчуваєш вайби 20-го року, коли Сірса виграв свій останній тір-1 турніри. Третього він закриває також. Ну, шановні. Все. Ви розпалили Сірса. Дід заграв. Ну, як дід, він молодий достатньо, але дуже досвідчений вже за останнім часом. Вольт буде виходити на якось зі Слендом. Ну, те, що зараз Сірсен вмикається, це дуже добре. Сленд зараз поки що так не вміє. 13 на 10. Сірсен каже, хлопці, цей міраж, це для мене життя. Матч життя просто, давайте робити. Ну, я не знаю, зараз ситуація дійсно дуже, дуже велика і важка робота. Потрібно буде зробити команді GL. Сленд відкривається зараз на стейрсах. Ай, тут просто Тапсон, легенда вмикається, першу забирає, далі Андрю Вольт останній, падає він теж першу половину, 4-8 для команди Gaming Legion, але у BHG є непогані шанси на камбек навіть. У Gamer Legion? Ну, ні, у BHG на камбек. А, у BHG, 100%, є непогані шанси, береш пістолетку девайсний. Шановні, я нагадаю, що спонсором цієї трансляції є чудовий сайт GGBet, разом із котрим ви можете отримати максимум задоволення і розбурхати реальні емоції. А щодо Сірсена, ось коли я бачу його на мапі The Mirage, мені одразу згадується той самий, ну, знаєш, єдиний тір-1 турнір, котрий BHG виграли, це було в онлайні, але це було проти G2, і вони тоді камбекнули в Best of 5 з рахунку 0-2. І, типу, ну, на тір-1 це вперше відбулося, і Сірсен п'яту мапу просто засолив. Там якраз таки був Міраж, а він там щось наколотив, знаєш, 44 на 30, ну, щось аля. Типу, ну, він ну, в нереальній праймовій формі був. І коли він тут опинився на андері, я одразу згадав ці моменти, коли він теж пушив і просто Хантер, знаєш, верзо з'їдав. Не пам'ятаю, чи був там Хантер, Джекс там точно був, Джекса він з'їдав. Якось так, шановні, ми раді, що ви з нами. І знову ж таки повертаємося до питання. П'ятниця, вечір, здавалося б, купа розваг у всіх вас є, але ви все одно залишаєтеся тут. Єдине, чого хотілося б, щоб, ну, чат був там трішечки більш живий, тому якщо ви будете там якийсь, не знаю, можете мене, наприклад, поображати, написати, який поганий коментатор, або щось таке інше, щось написати про команди. А ми зараз підемо перед матчем OG Амкал, візьмемо з тобою по пляшечку пива і зробимо розчіловочний матч OG Амкал. О, ну це пропозиція, від котрої неможливо відмовитись. З кайфом зробив. До речі, от інтерв'ю ти писав про Касада, він дав інтерв'ю там після матчу, він сказав, ми заслуговуємо на весь хейт, який лється в нашу сторону. О, 100% заслуговують. Команда, яка нас обіграла, була просто кращою та розумнішою за нас. 100%. От такі слова Касада. Да, я не знаю, розумнішою чи ні, але те, що заслуговують, ну, я не знаю. Я за всю команду не скажу, мені, в принципі, байдуже, але Касад заслуговує 100%, тому що, знаєш, ця людина, вона постійно байтить. Ось є такий... Ну, категорія, скажімо, медіаперсон, котрі створюють навколо себе хайп через хейт інших людей, інших діячів в галузі. Тобто, знаєш, там він увервається і скаже там хтось там найгірший гравець, або там хтось там найгірший тренер у історії. Розумієш? А типу про себе нічого не пише, або такий ось я такий гарний. Я, значить, зібрав тут такий файний склад, почекав, поки Джейкін буде коштувати $60,000, а який я молодець. Ну і зараз хай щось напише по факту, коли його команда була з рахунком 2-0 в швейцарці, від'їхала 3-2 ще й з таким камбеком з 3-12. Тому так, Касат має рацію, він заслуговує на весь хейт, котрий зараз на них буде литися. Його буде багато. Але я думаю, що вони, ну, він готовий до цього, я думаю, він прекрасно розуміє. Але якщо б вони вийшли б на RMR, я думаю, він би почав би говорити, та блін, ось я зібрав такий склад класний, ось у нас тут все пішло, ми гені, а ви там далі продовжуєте грати свої турніри, там, тір-3 рівні вперед. А ось, і пише пан Дімон, бажаю коментаторам 6 мап коментування цього тір-1 КС потними додами до 25 раундів. Шановні модератори, можна його забанити, будь ласка? Ось що пише. Щоб я не бачив його взагалі. І на своєму каналі ще забаню. Ні, насправді це жарти. Ми раді, що ви з нами. Не знаю, скільки тут буде мап. Насправді, коментатори, вони мають бути готові. Ось, коли ти коментатор, ти садишся коментувати. Ти психологічно, якщо ти, ну, сподіваєшся на 2-0, то ти вже програв. Все, ти просто програв. Ти маєш розуміти, що тут буде 3 мапи, а якщо 2-0, то це, ну... Ну, тут...
залежить від твоєї там точки зору. Або для тебе подарунок, ну або не подарунок, якщо ти полюбляєш коментувати. Пішов на Свольд на спостереження килимів БМ. JDC передає йому привіт. Тут і Фламус пішов відтискати міт. І, до речі, другий його суперник, Сірса, наскільки я бачу, ховається. Тобто про нього ще невідомо. Ну і Бейджі вже награли для себе більшість. Так, вже за антрекілом подивися Лостака і Джелі. Зараз Сайдсленд забирає JDC. Повинна бути інформація, я думаю, у BIG хоча б по декількох гравців. Команда Gamer Legion. Сірсон лиде через коннектор грати. Ситуація 4 в 4. Дуже цікаво зараз. Як BIG її розіграють, ми бачимо Тапсона, який вже на тіві-румі перетягується далі під сайт Б. Червоний Андо. 5 хп, але він виходить настільки жадібно, він діє. Він розумів, що Сірсон, скоріш за все, один. І Фламус від нього буде залежати, здається, зараз те саме... ситуація, де він буде приймати разом з Андо двох своїх опонентів, але ні, там Іслен підходить. Команда Gamer Legion прекрасно розуміє, де знаходяться їх опоненти, що їм зараз робити. Фламус відкривається, помітив у вікні першого, але далі треба забрати гравця в сайті. Тапсон знаходить мінус по Андо Крімбо, падає від Сленда. Ситуація 2-2, але червоний Слен теж і падає Слен від Тапсона. Хедшот, один, другий і ZTR. Ну що, раунд для нього чи все-таки команда BIG забирає пістолетку і дійсно спробує камбекнути на мапі Міраж? Ну, без кітів важко буде. Тут треба знайти дві ці дуельки, а звісно, гравці BIG мають ховатися. Ріган, окей, я перепрошую, він не ховається, він йде і бере участь в дуелі. Він грає на болсах, так би мовити, і це йому допомагає. Хоча, здавалося, в якийсь момент в меншості опинилися BIG, незважаючи, що розпочинали раунд з ентріфрагом. Однак, все склалося, як склалося. І потрішечки BIG підлаштовується під темп, під цей темп. Ми, звісно, ще не бачили девайсного раунду від Gamer Legion. В принципі, а саме сторона захисту має бути для них, ну, такою вагомою. Питання, насправді, Костя, як думаєш, Тапсону треба на пенсію без хейту? Тапсон, ну, Тапсон вже не в меті, і багато хто про це каже, навіть Апекс. Тут поки економічний раунд, можемо про це поспілкуватися. А що тут, до речі, пішли на Галіл? Пішли годувати Галіл, і JDC, ніби відчуваючи все це, зайняв для себе більш, ну, просто зручний, привабливий кут. Ось він розуміє, так? Трішечки розуміється на цьому Counter-Strike, і після цього Entry BIG просто розкидали свої гранати, вийшли. Апекс сказав, що проти BIG легко грати, тому що вони, ну, вони читаються. Якщо вони, наприклад, дають, ну, якусь розкидку, ти як капітан знаєш, що вони під цю розкидку 100% будуть грати. І через це він припустив, що, ну, депутат вже не в меті, що це його там найкращі праймові часи вже позаду. Інше питання, що в Німеччині нема такого калібра капітанів. І якщо ти хочеш німецький склад, де знайти такого кепа, як Тапсон, я не знаю. В тебе є припущення? Це правда. Ні, у мене навіть немає в голові. Ну, типу, занадто він багато награв свій час і занадто легендарним є цей гравець, щоб я зараз змінювати. Ну, і загалом на пенсію, я думаю, він не піде. Тим паче, він і в інтерв'ю деякий говорив, що він буде грати, допоки там... йому це подобається, і він живе цим, він сказав, що... Як? Допоки не кікнуть, я так розумію. Допоки не кікнуть BIG, я маю на увазі, що він там себе... Ще один дім, тобто такі люди, такі постаті, як Тапсон, після кіку вони не залишаються без команди, їм ще дають шанс. Але, ну, поки що він в BIG, якщо вони пройдуть на мейджор, то всіх все буде влаштовувати. Це правда, тому що, ну, і тим паче фанати, і ми бачили, от коли я був в Кельні, яка ж величезна була підтримка команди BIG, от просто, типу, навіть коли не було команди BIG, просто була величезна підтримка на арені, от там і в них фан-сектор, тому що в Німеччині проводився цей турнір, і величезна купа німців, які вболювали за BIG, ні, BIG ж не вийшли, просто, вони приходили, так, вони приходили на плей-офф стадіон, так, фан-сектор, так, а от тут так добре від команди BIG на мідало, але і зупиняє Фламус, згорить Сленд. Сленд не догорів до кінця. І заберуть зараз Сленда. Рігон прекрасно реагує на притяжку від снайпера команди Gamer Legion, але він був заємкою. І ситуація залишається зараз для BIG не дуже приємна. І Тапсон червоний, двоє гравців, які зараз перетягуються під сайт, а? І зараз пішла розкидка від команди BIG. Тому одна граната, здається, полетіла. Чи це був... А, це був Молік в піт, вибачте, від пана Вольта. Ну і щоб BIG до кінця буде тиснути Асайт, тут тільки Вольт, і далі на допомозі в нього є далеко в джанглі Фламус, який зараз перетягується під Сіті. Вони вдвох зможуть зіграти Сіті, якщо що, відкидає смок Вольт. І під цей смок можна спробувати зіграти. На тікет залітає непогана запальна граната від BIG. На шорті є опонент. Сірсон 50 кп. Сірсон пікає Андо. Андо забирає його. Гаєшко залітає непогано. Джон Декастер забирає Вольта. Ситуація від команди BIG дуже складна. І Андо даблкіл 9 для Gamer Legion.
І ось знову, що характерно, Анду зараз зробив свій перший мінус в піку джангла. І, напевно, в якоїсь там більш нервовій ситуації він би закрився, він би не став пікати другого. Ну, тому що, ну, велика ймовірність, що тебе перестріляють. Але, ну, ти Анду, і ти щойно дав камбек стріт 12, тоді вже байдуже. І твоя команда в більшості, і ти просто прешся. Ось він, ось зараз буде. Ось перший, і він бачить другого, і знає, що другий на нього чекає. І все одно ріпікає. Ну, слухайте. Потужно, потужно. І ось ми дійшли до ділянки першого девайсного раунда. І все ніби стало на свої місця. Останній бай і той на повноцінну BIG. Ну, тобто, крім би вимушений грати з Тінктайном. І якщо BIG не зможуть очіпитися за нього зараз, то далі камбекнути з 6-11 вже буде доволі важко. Це правда. Так, і BIG зараз конче необхідно чіплятися. Що продумує пан Тапсон зі своєю командою? Це такий от прекрасний спліт мідла, Сірсен контролить вікно. Навіть смока в вікні немає, і достатньо непоганий смок від захисту в кон залетів. Ну і далі бачимо один гравець Палесу, інший це Фламус. Він зараз за дефолтом відкидає ще один смок коннектор і відкидає запальну в піт, де був один гравець команди Атак. GGC підгорів. Ну, я думаю, його, можливо, навіть і почув Вольт. Хоча стається позиція задалека, і вікно підсадки для Крімбо. Крімбо — це той гравець, який у спину може не вбити. Ну, він буває в нього погані матчі, і останнім часом Крімбо не показує там якогось супершаленого перформансу. Випадає. Добре. Дуель для Анду буде дуже важливо. Якщо він зараз забирає на лавці одного гравця, закидує запальну зараз коннектор. Знову, він відпалюється гравці команди BH. Дуже повільний раунд від Berlin International Gaming. Тікає сленд, просто стік від бокса, залишається Тапса на 35 кп, намагаються BIG вийти якось коннектором в першу чергу, але й про яму не забувають. Розкручується Сірсен, розкручується Тапсон, приходить ZTR, ну просто м'ясо відбувається. X-позиція, X-фактор позиція — це Вольт, котрого доволі важко було очікувати на килимах, і він зі своєю позицією впорався. Далі підключається сленд, він забрав Тапсона і чудово бачив Крімбо, котрого шансів на клатч вже недалеко від нуля. Отже, шановні, ми прийшли на ділянку рахунку 10-6 і 11-й подарунок. Радше за все теж піде команді Gamer Legion. Ну, нема що пропонувати бігам, не знаю, що додати. Вони самі, скажімо, доволі виснажливі для них були останні там 4-5-6 днів підготовки до закритих квали, безпосередньо всі закриті квали. Тому, ну, програють і програють, це, звісно, неприємно, адже ти втрачаєш шанси пройти на Blast, а Blast — це великий лан. Однак, ви тільки подивитися на ці емоції, ну, не можуть Gamer Legion ще оговтатися від свого тріумфу. Можна, напевно, це так назвати. І я насправді не можу оговтатися. Важко уявити 3-12 на мапі The Mirage. Це просто шок. Це правда. А, і там вже стали, до речі, друзі, відомі всі учасники, які поїдуть грати РМР. Тому вже є список команд. Сленд тут просто приймає фул-економічний раунд від команди BIG, закінчується просто знищенням їх без шансів. Ось, і я дивлюся от на вебку Сленда, і я розумію, блін, він виглядає, ну, як дійсно, як 15-річний, 16-річний гравець, але насправді йому 19, угорський снайпер. І такий непоганий склад у Gamer Legion. Вони дуже гарно, у них працюють скаути, видно, вони знаходять гравців прикольних, якщо згадати той склад, який виходив на мажор в фінали, як вони, ким вони там зібрались. Там теж було не дуже багато досвідчених супергравців. Ну, добре, так, був легенда Counter-Strike, і зараз той самий Іме, який демонструє у Наві результати. Але от гарно працюють скаути, і кіберспорт — це теж про гарних скаутів, менеджмент. Кіберспорт — це одна велика структура, яка працює і йде один за одним. Якщо ти поганий скаут і якісь погані менеджери, ну, твоя команда грати от як Наві по Доті, скажу так. От так, у них є там проблема. Ось. Так, плюс, і здавалося б, ось Gamer Legion зібрали склад, кого вони зібрали? Сленд, хто це? Анду, Фламус. І вони зараз проходять на РМР. Я погоджуюся 100%, що файний скаут, він коштує, ну, ви знаєте, він коштує там ледь не файного гравця. А зараз BIG намагаються пройти на бету, в нас укріплення, і дуже вдало для Gamer Legion, що саме ZTR виграв свою дуель. Зараз набагато простіше, можна сказати, квиток в один кінець. Для BIG їм потрібно щось приголомшливе наразі вигравати, але, ну, ви бачите, що вони просто падають, ніби картковий будинок, що тут сказати. Крімбо в якості люркера, ну, добре, він зробив свій мінус, а що далі? А далі нічого, навіть засейвити, кудись відійти йому не дадуть. Повна, безповоротна домінація команди Gamer Legion. Причому як спочатку, так до самого фінішу мапи The Mirage. По обличчю Крімбо, по виразу його обличчя, бо можемо зрозуміти, що BIG вже не дуже то й розраховують на перемогу. Тут загалом, та й Counter-Strike від них доволі бліди в якомусь сенсі. Типу, ну,
Пішли на Б контактом. Ну, пішли. Ну, прорвемо коннектор. Ну, давайте прорвемо. Ну, якусь там, знаєш, якусь там промову намагався двинути тапсом. Ну, не вдалося. Ну, добре, буває, трапляється, знаєш. Що там. Ми BIG, від нас ніхто нічого не чекає. Головне, щоб на РМРі вже. Тому, в принципі, ну, все окей. Поки що все так, як і має бути. Наступна мапа – це Данюк. Це вже вибір команди BIG. Ну, і там, напевно, буде Counter-Strike більш високого рівня. А може і зараз повернення. Це правда, Вольт буде приймати вихід з піта, знову команда BIG розкидала, а знову виходять на Анту, знаходить мінус по Тапсону, і Фламус грають один двох коннектор. Фламус не перевіряє теж, скрімо забирає першого, падає від Анту, встигає дати голову по опоненту. Ріган забирає Сленда, двоє гравців, один червоний, один КТ, і двох зараз пушить КТ, намагається зробити це під International Gaming. Три гравці в КТ, ідеальна хаєшка залітає, тепер просто доїдати, їх всіх потрібно, Сірсон влучається скауту, Найн залишається, і JDC падає. Це раунд для команди Gamer Region, без шансів. Ну і молодці вони. Збирають першу мапу, і дійсно в такому плюс моралі вилітають вже на другу мапу на вибір команди BIG. Зараз головне, щоб цього запала вистачило на другу і третю мапу. Ну, може третю не буде, звісно. Ще раз нагадуємо, що спонсор цієї трансляції GGBet знає, як отримати максимум задоволення. Ну і звісно, шановні, дуже велике задоволення буде в нас десь о півночі. Я зараз з'ясував, прийшов, подивився, підготувався як справжній коментатор до матчу і зрозумів, що 3-100-3 потрібно виграти команді для того, щоб опинитися на кваліфікаціях. Тут з вами студія Мейнкаст. Я Костя Ленінів, зі мною Петрович. Петровичу, як справи? Бомба, бомба. Від перегляду мапи Міраж, вони прям дійсно круті зараз справи. Але от хочеться побачити від BIG гарної гри на мапі Нюк, щоб потім вони були ще крутіші на третій мапі, щоб ми трішки затягнули, зробили оцей цікавість, цю напругу перед серією OG MKL, тому що там заруба. Ну, то теж зараз буде. Побачимо, що Berlin International Gaming підготували проти Gamer Legion. Здається мені, якщо Flamus і компанія будуть стріляти схожим темпом, як вони це робили на матчі Mirage, шансів у BIG на нюці може й не бути. Але JDC вмикається. Є ентрі. Ну, окей. Далі мапа бах. До Міраж, до речі, дозволила нам з'ясувати, що ось цей ентрі від JDC нічого не гарантує. Взагалі, пам'ятаєш, пістолетку на другій половині, коли він теж з пешкою також саме зробив ентрі, але... Ладно, BIG тоді виграли, але були в меншості. Окей, тут у нас 5-4. Крімбо вже примутився на Heaven. Хвилина 0-4. Його тімейти тим часом проходять по секрету. Тут Фламус, в котрого, до речі, сьогодні гра йде. Намагається його якось парне пікати. Ну і Фламус розуміє, що тут не по шансах. Для нього перестрілка, краще просто трішки відійти. Ну і його тімейти вже десь на віделці. Вони підходять. І тут цікаво, чи є в BIG? Є опція просто вийти крізь винти. Тут ZTR. Чи багато чого швед може зробити? Його пушить двоє гравців команди BIG, зачиняє двері ZTR. Ну, гарно відпрацював, але ситуація все рівно 4 в 4, вибухівка поставлена від команди Berlin International Gaming. І далі ще крім був 9, є інформація по вольту, тепер дев'ятку вибити буде важко. Ну, здається, пістолетка для команди Gamer Legion дуже і дуже зараз близька до переможної, все рівно. Рітейка, то цей сайт буде неймовірно складно, GDC стрибає з хата, лопади, він від Флам, Станду, ZTR забирає крім, бо останній Сірсон, два мінуси знаходиться, буде бувати Сірсон, не сідати дефьюзу. Ще один хедшот від Сірсона і ZTR, останній, нього немає дефіз кютів. Вау, Сірсон! Я хочу поїсти ковбасок зараз берлінських і випити з тобою пиво, чесно. Боже, шановні, а коли в останній взагалі Сірсон вигравав матч 1-4? Здається, не так давно це було, але зараз було. Слухайте, ну така пістолетка, я вже готував промову про те, що ось ви подивитися, Gamer Legion не втратили свій темп з попередньої, там, з попередньої мапи. І в принципі, воно мало сенс. Адже вони вибили доволі важку встановлену бомбу, однак ви тільки подивитися на цього чаклуна, на цього Гаррі Поттера. Боже, як він хороший, боже, як радіє цьому тапсу. Ви тільки подивитися, таке відчуття, ніби він... Ладно, я не буду про це жартувати, але слухайте, як би сказати, як воєвода, він зараз, я думаю, чимало гарних слів сказав у адресу Сірсена. Повний економічний раунд від Gamer Legion, Крімбо просто десантується у винти, а команда тим часом розкидує вулицю. Це все одно економічно, тут мене питають, Костя, як тобі Bait & Passion? Ти ж побачив майже їх весь розвиток новими складами. Я бачив увесь їхній розвиток, ще з попередніх відкритих квал, до речі, де ми спостерігали з вами за фінальним матчем Passion, коли вони програли, не пам'ятаю кому. Ось, і я радий, я не те слово, що радий, я просто щасливий бачити такий насправді розвиток. Це ще не, як би сказати, не апофеоз, адже треба пройти на мейджор. Але я сподіваюся, що ось
Або Пешен, або Бейт. Краще, щоб дві ці команди все ж таки на мейджор пройшли. І думаю, що вони на це заслуговують. Так, це буде круто. Якщо тут користують чужі діти, мені здається, ця фраза повністю дуже гарно. А тут команда BIG розкидав. Ну все, фул еко. Ну і давайте подивимося. Можливо, вдасться команді Gaming Legion якось тут ретейкнути, якось Сірсону забрати. Ну і тут Сірсон сьогодні, ну, в формі. Нереальні, та, ну, для BIG. Варто відзначити, що ну, Тапсон задоволений, зараз старт в атаці, якщо набирати серію, це дуже добре, все рівно Нюк залишається більш-менш такою КТ-мапою, і все рівно більше відсотків перемог в раундах, залежачи від того. Звичайно, мені здається, що зараз, от, варто відзначити, Глок імба, Калаш імба. Як не крути. От це просто два таких девайси, які зараз за те спаун з пістолетів. Ти просто вилітаєш на якісь короткі дистанції, бац-бац-бац, глока затиснути, стріляєш як з кулемета, пістолета кулемета. А Калаш, ну просто вантапає тебе в голову, все, ти нічого не можеш. Емка в деяких епізодах ми бачили, як це на прос-сцені дуже сильно вирішив, там в Кельні були епізоди, коли там Іме і Біт не могли за рахунок того, що у них Емка перестрілювати там в епізодах Флеймза і Мейзі. Тому що Калаш виходить, дає тобі з першої, і ці деякі такі раунди і моменти програвалися, тому що у тебе Емка, а у ворога Калаш. Дивимося так, за виходом на сайт. Різкий вихід від бік. Вирішили вони, напевно, пропонувати такий самий темп, як і Gamer Legion на попередній мапі, тобто просто різкими вривами. Хвилина 15 вже встановлюється бомба, тут під розвій вирішив відіграти. І, до речі, Ріган якось дивно зіграв, тобто він знав, що це розвій, і він вирішив в рваному таймінгу зненацька застати суперника. Ну, тобто, коли суперник, знаєш, смок вже розвіявся, суперник нікого не побачив, і тут, типу, Ріган такий вискакує, робить свої ентрі. Але на нього все ж таки ZTR очікував, таким чином Ріган просто, ну, віддав перевагу Gamer Legion, як вони нею скористуються. Падає крім, бо Тапсон 17 КП, просувається Сірсен, до речі, в спину, і це може стати X-фактором. Питання лише в тому, чи, ну його вже побачили, все, шансів нема. Шановні, рахунок 2-1, однак, ну все одно, найстрай. Сірсену було потрібно, щоб його тімейти пожили подовше. А це нормально, що Дімон пише, коли Пешен вас вигравала, то ти так не радів. А нормально, що ми Пешенів виграли? Ми закатали в шоу-матчі Пешенів 2-1. Ми їх закатали, ми виграли їх, це перемога наша була. Звісно, я радів. Ми краще за Пешен, бачите? А Пешен – це команда РМР. Просто обміркуйте це питання. Think about this. Отак от згадали Cool Story Боба. Гарний раунд був ретейк від команди Gamer Legion, варто це відзначити. Змогли вони знайти для себе важливі кіли, але, здається, помилилися BIG за цією агресією на мейні. Вони розуміли, що і стояти немає сенсу, тому що Сірсон по таймінгу не встигає залізти в 9. Але, і, здається, це от перебукували трішки мейні і вдалося там зробити тільки один мінус. Ну і зараз, якщо програють BIG раунд, це лишається без економіки, і GL будуть виходити для себе на серію, а це вже буде для них приємно, ну але побачимо. Так просто BIG здаватися не будуть, ось і крім, бо мінус по фламусу і вимикає дуже важливого гравця Gamer Legion. Ну, ось вона більшість. О, Крімбо зараз заберуть. Він все ж таки вирішив пушити крізь цей смок, ну якось просто сплітанути разом зі своєю командою. Так, а де гравці команди Gamer Legion? Вони втрьох вибиватимуть крізь дев'ятку. Ну то треба, щоб якось пометушив ZTR, щоб якось відвернув на себе увагу. До речі, Сірсен ZTR забирає, увесь цей час на скелі перебував саме Сірсен. Так, трейди, наче на користь Gamer Legion були, допоки Тапсен не увімкнувся в це свято життя. Тапсен 74 хп. Просланда чудово відомо, де в нас вибухівка, десь взагалі на лобі. Я якось не розумію. Вона точно не на руках. І поки ми про все це обмірковували, Слен просто перестріляв Тапсона, і зараз він залишається один в один проти Сірсена. Остання інфа про котрого, що він на скелі. Сірсен був на скелі, і він вбивав ZTR на мейні. Що далі? Як Слен розіграє цей клач? А він спускається з дев'ятки. Здається, Сірсен це не розуміє, становлюється вибухівка. Слен чує, Слен буде грати з мейну. Чи дізнається про це Сірсен? Він займає позицію в хаті, буде далі йти до лобі. Здається, непогана позиція у Сірсена. Вибити його буде достатньо важко. Слен то розуміє, що це вибухівка на А. І Сірсен займає для себе дуже впривабливий куток. Дефюз кити у Сленда відсутні, але вони є на дев'яти, але є забрати кити, їх вже. А, є, я не побачу цей хут прекрасний. Ось і... Щоб дати? Так, бачу, залоним. Угу. Да, можна просто... і так, але Сірсен, здається, буде нашивати. Ну, нашиває, ти знаєш, 5 секунд. О, викинув ще юз. А що Сірсен? Палиться? Спрей від Сленда, мінус 80 кп в Сірсена, ще один, ну, ладно, Сленд, анлайк. Це вже не виграти, однак, ну, найстрай. Ну, в принципі, найстрай. Тут, знаєш, скоріше респект Сірсену. Він, ну, розумів, що Сленд на дев'ятці. І замість того, щоб витримувати якісь паузи, він просто почав встановлювати бомби під мейн. І логіка тут була така, що або він її встановить, так чи інакше, і це вже буде для нього плюс. Або Сленд, ну, просто побежить, і його буде чутно. Сленд не повів, Сірсен спокійно встановив бомбу і зміг сховатися, і Сленда вже були мінус шанси.
О, це правда. Ну і молодець, звичайно, Сірсон. Цей раунд виграє, ще один клач для себе забирає. І Тапсон теж задоволений. Важливі раунди для себе, п'ячі зараз витаскають. Багато метушні було від Гімі Джіпшини. Те, що втратили на початку раунду Фламуса, звичайно, зіграли не найкращим чином. Користь інтернаціонального складу, який зараз перебуває в захисті. Крім бо, знову підходить вулицю, там троє гравців, четверо гравців команди BIG, вони будуть проходити в секрет, Злен навіть прострілу не робить, і, здається, повинна бути інформація. Так, GL зразу зміщується, розуміють, прекрасно, що їх опоненти можуть проходити до секрету, і знову це буде така повільна, слизька атака від німців, і зараз побачимо. Крім бо, від нього буде багато залежати, йому треба робити ентрі, але там Фламус, який дуже непогано стріляє останнім часом. Так, ну Фламус на пістолеті, здається, таку ж саму позицію тут займав. І питання в тому, чи зможе він щось зробити зараз, ну ні. А другий, ось цей репік вже був дещо зайвим. Під Б ми не бачимо гравців, два зараз знищуються. Але ну, Віделку вони так і не встигли зайняти. Падає Слен, шановні. А, це 5-3, а Ріган чи просувається в спину, мінус Анду зараз буде. Ну ні. Ну вже, ось бачите, я в перерві, типу, ну пішов там своїми справами займатися. І на такої думці себе піймав, що нюк це не міраж. Ну, і це не те, що капітан очевидність. Очевидно, що нюк це не міраж. Але як грали Gamer Legion на попередній май, вони просто вривалися. Знаєш, ну просто на цьому вайбі вони розпочинали в нападі, просто там 5 ями ти виходиш або контактом, або різко, береш на себе дуелі, ці дуелі виграєш, на цьому все. Правильно там. Різкий А, різкий Б, або там контакт Б якийсь, і ти просто цьому виграєш. А тут ти так не пограєш. Ну, тут, по-перше, і BIG, вочевидь, розуміється. Тобто ці різкі раунди BIG чудово виконують. І якось стояти АФК вже Gamer Legion, вочевидь, не так зручно. І ось підсумку бачимо рахунок 4-1. І чи є гроші? Там теж питання. Напевно, на один бай має Gamer Legion вистачити. Але, шановні, але можна, напевно, навіть обмірковувати питання третьої вирішальної мапи. Так, це правда, друзі. А ще, що це було потужно від BIG і такого виносу, я, чесно, не очікував. Тим цікавіше дивитися, друзі, чим відповість в наступному раунді Gamer Legion. Пишіть в чаті, як вам перформанс команди, і продовжуйте дивитися цей видовищний матч разом з Майнкаст і спонсором показу GGBet. Слідкуємо зараз за от такими цікавими мувами у нас в цій серії. Раунд з пістолетами від Gamer Legion. Так, однак ЄМ-ка. ЄМ-пешка, ZTR і Вольт все ще на місці. Боже, знаєш, на якої ще думці себе піймав? Я ж, ну, востаннє коментую через VMIX, і там затримка є. Ну, між коментаторами. І якось, ну, діалог налагодити іноді буває важкувато. А тут затримка вона менша, і ти ніби, ну, знаєш, в напівстудії коментуєш. Mm-hmm. Ніби коментатор поруч, так приємно, я вже відомо. Ну, кайфово, так. От, ми, знаєш, Шокером, ми спрацювали фултайм з Веміксу, і коли ми з ним стояли на арені, ну, аж трішки незвично було. Так якось себе відчуваєш, незвично. Ну, Фламус, два мінуси, знагоди по Сірсону і Тапсону. Добрий день, каже хлопці, BIG, як справа? А вибухівку, до речі, забрали, є вибухівку у Рігана. І Фламус, полкіл знайде, є трихполкіл від Фламуса, GDC та Рігон. Він залишається в хаті грати, GDC Джон Да Кастро. Він дуже червоний залишається, Рігон забирає одного, не забирає. І команда Gamer Legion виграє раунд пістолетами і однією емкою. Лола, що з Фламусом таке? І знову таки зверніть увагу, P250. Ось в останнє, ну я доволі багато граю, не скажу, що ефективно, але доволі багато. І я для себе з'ясував, що якщо в тебе є гроші, ну якщо в тебе там не 1900, знаєш, наприклад, там 2200, 2300, тобі вигідно взяти P250, аніж просто грати з ухом, тому що шанси зробити навіть один кіл, а можливо навіть мультикіл, вони просто суттєво збільшуються. І зараз ви бачили це на прикладі Фламуса. З'юспати, ну просто в житті таке не пороздавав. А в пешці ти інвестуєш, а навіть один кіл її окупає. І, ну, по економіці це навіть плюс, тому що ти економіку суперника збиваєш. Але цей дабл кіл дозволив Фламусу виграти раунд. І хто знає, можливо, навіть повернутися в цій половині. І ви бачили, наскільки Тапсон буде задоволений, знову починає свої суворі промови генерувати, казати своїм підопічним. Ви там щось зробили не так, давайте, зберіться, будь ласка. Ух, ми в небезпеці. Останні гроші, до речі, для BIG, вони насправді в небезпеці. І зараз пешкою грає Тапсон. Цікаво, чи зможе він її розкрутити. Так, Рігон вже займає позицію в винтах. І летить там ще один смок, ZTR спустився. Чи є інформація по Рігону? Інфи немає ніякої. Зі стрибку там GDC. І продовжує грати GDC червоний, крім бо теж червоний. GDC, точніше, він там просто втрачає хп позиції. Анто забирає. Джота Кастро Сірсун працює по Фламусу. Ситуація 4-3 для команди. Нашого геймінгу вона складна, але Рігон мінус по Вольту в сайті. Ну і далі треба просто вже
здається, цей раунд догравати команді BIG. Але чи прочитають воно ZTR, який зараз грає в секреті? ZTR бачить першу, бачить другу, Сірсон стріляє невлучайно. І далі, здається, кут прекрасний для команди Gamer Legion. І вони беруть цей раунд. Здавалося, знаєш, що після кіла Рікону зараз BIG перетягнуться і просто не займуть для себе асайт. Але ні, Gamer Legion, прекрасна позиційка, і грошей, здається, у BIG немає. Ну, як вони насправді грають непогано? Ось взяти, наприклад, Фламуса. Він, значить, або побачив суперника, або навіть зробив, ну, він, коротше, не відкривався під авік, він знав, що десь суперник там. Замість цього відкинув смоук. Ну, просто не встиг трішечки, його все одно забрали. ZTR зробив свій перший мінус, посту. І побачив другу, і замість того, щоб стрілятися, він просто дочекався, поки його тімейт. Він же знає, що тімейт під дев'яткою, що до тімейт зараз прийде. І навіщо тебе втрачати девайс, тобі втрачати девайс, якщо ти можеш цього не робити. Ну і Тапсон. Він вже вибухнув в попередньому раунді, після попередньої поразки. А зараз же, ну, йому навіть, він знаєш, як діти, типу, що вам зараз доводити, що вам розповідати, що ви щось не так робите? Та ну, ай, давайте просто яке зіграємо і на цьому зійдемося. І ось воно повернення після взятого, ну, фактично, еко-раунда від Gamer Legion. Шановні, за кого вболіваєте ви? Пишіть в чаті Твіча, ми активно його моніторимо. Окремий привіт дві кушечки, і, я так розумію, розбанили на наших каналах. Нарешті ми побачимо знову ці іхі-хі і дещо токсичні, але смішні жарти. Все це без всього цього мейнкаст був трішечки не тим. Це правда, я сумував дуже сильно. А ось з поверненням легендом, восьмий раунд, ну тут зависло фулл економічний. Пишіть, тому що чат дійсно, без вас ця трансляція виглядає зовсім не такою, як з вами, це правда. Ось, тим паче, ваші цікаві запитання дають. Підіграють так нам і підігрівають цікавість до перегляду, як не крути. Ось, і тим паче, такі раунди, які проводять Gamer Legion, коли Фламус робить мінус 3 з пістолету, там, ну, 2 мінуси з пістолету, один з авіку, вони теж дуже сильно підіграють. І підігріють, ось так теж вірно. Тут Андо, буду приймати рам. Ну, давай, це фішка повинна бути для естонського гравця команди Gamer Legion. Перший пішов, другого, третього, бом-бам-бам, спрей-контрол не найкращий. Так, він забирає, але далі Крімба повинні здушити. Головний авік не втратити, ні. Ну, тут до Альбарецу такий ось угорський ковбой. Пішов. І якось обличчя команди BIG виглядають, як і на попередній мапі. Згадуєте, коли в них просто не йшло, і вони сиділи такі сумні, розуміли, що, напевно, все. На цьому нам буде важкувато. Ну, і ZTR. ZTR активно щось розповідає своїм тімейтам. Не знаю, що тут навіть додати. Все ж таки, коли ти виграєш економічний раунд, коли ти і так відчуваєш себе в якості фаворита, ну, повертатися доволі просто. Зараз випробування для Berlin International Gaming. Два Галіла. Слухайте, навіть той факт, що вони програли три поспіль, яка в попередньому не дозволили закупитися тут Анду. Пушить крізь смоук. І як в Рігена мала б вибухнути зараз? Він зробив свій перший, точніше Анду, зробив свій перший мінус, хоча Ріген на нього чекав. JDC зараз міг програти дуель. Тільки через те, що Анду стрибав, ця дуель була виграна. Ну, 4 в 4. А що далі? Проривати до трапу, а тут Вольт. Падає ZTR. Цікаво, чи перевірять Вольта зараз. По ідеї повинні від червого він флешка. О, що ти робиш, друже? Бобер 2 мінусу знаходить. І Сірсон залишається червоним. Якщо б Вольт ще вбивав би Сірсона, ох, це був раунд для команди Gamer Legion. Фрішечний. Ну і там далі вже є перетяжка. Сленд перетягується і в сайті. Є двоє гравців команди. Сленд встигає забрати Крімбо. Ну і Сірсон останній ставить у боківку за реактором. А подивіться, де далеко Фламус. Він поки сидить, дійде. Сірсон може зайняти для себе будь-яку класну позицію. Тим паче, там ще й авік є в кімнаті. Ну і цікаво, що він залишатиметься на сінгл-дорсі, чи все ж таки піде. Ну, він розуміє всю ситуацію, пішов на дабл. Фламус не розуміє, звідки чекати. Але якщо він зараз принатиме в акву, він міг би просто спокійно сірса не перестріляти. Однак такої опції не залишалося. Хаєшка не туди. Смок на бомбу. Він просто починає, робити свій фейк. Хаєшки під розвій. Цим намагається скористатися якось Фламус. Свого суперника не добивається. Кінце просто дефузити. 2-1. І сірсон тягне ще один. Клач. Ну, потужно, Сірсон.
Третій вже на сьогодні? Третій клач на сьогодні, так. Якщо згадати, він взяв 1-3 пістолетку, 1-4 пістолетку. Він взяв потім клач 1-2, коли Слен теж так дефузив. І ось це вже третій. Ну який же геній на серце, повернення легенди. Ну тут Вольт трішки не до спрею. Повинен був забирати серце, але не вийшло в нього там. Щоб контролювати. І спрей до серце вбиває Сленда. То, звичайно, прекрасно грає, ну і BIG беруть собі на соплях, але важливий раунд. Рігон задоволений, звичайно, ну і команда BIG вся задоволена. Гроші є у Gamer Legion, ось гроші йому проблеми у BIG. Якщо вдасть GL-ам зараз забрати для себе цей раунд, то інший, ну, наступний буде просто фрішкою такий для них, знову може бути економічний від BIG. Ось цікаво, я чув, що футболістам їм, ну, доплачують бонуси за забиті голи. І чи так є так само, ну, чи є такі бонуси для гравців в Counter-Strike, що виграють клатчі? Знаєш, там, наприклад, 1-2, 1-3, 1-4, тобі бонус потрапляє. Було б, напевно, ну, знаєш, така мотивація. Тут сканує поки що плану смоки, якийсь дивний випад від Рігана, намагався він з Донецька якось піймати Вольта, не вдалося. А гравець захисту поки що в інтак, він підіймається, Вольт продовжує своє свято життя, розстрілює JDC взагалі з юспом на руках, і 2-3 опиняються BIG. В принципі, цей клач, ця ситуація, вона жива. Але якщо б Сірсон зміг забрати Сленда, Сленд все ж таки приголомшливий флікшот оформлює, і Крімбон залишається 1-3, може ще один клач? Ну, 1-3 буде важко, Слен, ти бачу контролу дев'ятку, мені здається, інформація якась та команда Gaming Legion повинна бути, і у Сленда позиція ідеальна, і Крімбон, здається, не той гравець, який може 1-3 вигравати без шансів, але подивимося, шанси є, розкрутитися якось можна. Давайте дивитися, що, ну, позиції, звичайно, ідеально. Вау, мінус позитіру, Крімбонич. Що, дійсно мінус 3, клач 1-3 бере, Сленда забирає Крімбо. Це може бути день клачів для BIG. Ні, Андул перестрілює Крімбо. Ну подаруй цю надію зараз. Ну, Крімба насправді всю ситуацію відчував 100%. Він розумів, що гравець, котрий стріляє по ньому зі спіки, він насправді байтить. І тому він перевівся за реактор, забрав другого гравця. І потім єдине, чого йому не вистачило, це стрільби. Насправді Крімба наразі, тобто на 24-й рік, один з найбільш ефективних клатчерів. Бачив я нещодавно топ-10, не пам'ятаю, хто там на першому місці був. Але Крімба, ну, один з найефективніших. Він насправді тягне ці ситуації один в один, ну, 1x, скажімо так. 1x скільки то, ну, ви зрозуміли. Значить, дуже-дуже великої кількості. Але загалом зараз BIG встановили бомбу, в них економічний раунд, Вольт сантується, розуміючи, що зараз суперники виходитимуть крізь кат, ну, і спокійно. Разом з Ламусом Вольт все це приймає. Ну, ейс, можна сказати, на двох гравців. І ось Gamer Legion вже виходять вперед. Мені здається, що люди беруть клач тільки тому, що коментатори наврочили. Це, о, правда. Знаєш, вчора така ситуація була, здається, вчора коментували ми, значить, катку з Гомером Falcons проти М80, і там М80 на Дасті з рахунком 12-10 вигравали. І я кажу, ну все, це ГГ, М80 вже перемогли, Falcons має бути прикро, сьогодні щось взагалі в них не так грає, щас, знаєш, що відбулося далі? Камбекнули і виграли. Звісно, камбек, і Falcons камбекнули, виграли. Мені так соромно було, коли перед М80, серйозно, не може ці коментатор стулити свою пельку. Це правда. Ну, да. Я думаю, що особисто я фінал Кельну, я зруйную, тому що сказав, що Наві переможе. Ай-яй-яй, Петровичу! Це була помилка, знаєш? Фатально. Але окей, ну що, ну буває, ну наступний турік виграє, на який я вже не поїду. До речі, це може бути турік в Атланті, може бути турік самому мейджору в Китаї. Сленд, флешка полетіла, він за червоним грає. Ну, подивись, наскільки агресивно грає цей 19-річний угорський снайпер. Тут забирає Сленда, Фламус теж загине від JDC. BIG, ну що ж роблять, нормально, але 3-3 ситуація все рівно складна для німців. Так, тут подвійне підтискання лобі. Ай-яй-яй, Gamer Legion не стоять АФК. Вони йдуть збирати якусь інформацію. До речі, ZTR доволі далеко. Розвертається Тапсон, однак не встигає відреагувати на це. Питання в тому, що зараз номінальна ситуація все одно встановлюється бомба під хат 4 по Сірсон. Алло! Тебе видно з хата. Навіщо так встановлювати бомбу? Я гадки не маю, але вітаємо Gamer Legion. Вони насправді були в ролі наздоганяючих на початку першій половини, але знову-таки завдяки тому самому
економічному раунду, котрий затягнув не в останню чергу Фламос, ми бачимо зараз рахунок 7-5. Ну слухайте, ну не в'язка, знаєш, така гра, типу, ну я що маю на увазі? П'ятниця вечір, здавалося б, Gamer Legion, BIG, кому яка різниця, хто тут переможе? Але ж ну цікаво, ну типу, сам Counter-Strike, він живий. І насправді це дуже і дуже приємно. Шановні, ми раді, що ви з нами. Не забувайте, що спонсор цієї трансляції GGBet знає, як отримати максимум задоволення від кожного матчу і розбурхати реальні емоції. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Та насправді важко це уявити. 1500 плюс глядачів сидять зараз. 23-25. І 1500 глядачів чекають матч OG проти Амкал. Це просто шок. Помилка, фатальна помилка. Ні, насправді так, матч буде цікавий, але от треба ще дочекатися розв'язки в цій серії. Друзі, ще варто вам відзначити, що ми збираємо кошти для військових з Азову на новітню реп-систему. Ми підготували безліч подарунків, щоб мотивувати ваші донати. Серед них є модель МТЛБ, брелки з металу від танка або уламків збитого гелікоптера та багато іншого. Не втрачайте часу, знаходьте банку під плеєром і допомагайте нашим захисникам. А ще я цю баночку зараз ось ми разом з тут вам не тамом заспамив вам чатик. Будь ласка, долучайтеся. Дивіться, ви там робите прогноз, так? Ви якось там ставите щось цікаве. Я не знаю, що ви там робите, але 50 гривень, 100 гривень, якусь там каву завтра не випити, закинули і все добре, і трішки допомогли захисникам. У мене ранок починається там кожного разу з донату. Там я не йду пити каву, я його закинув, пішов почистити. Чистив зуб, поснідав, все. Сижу далі в Counter-Strike граю, тому що наші захисники роблять це можливе, і це дуже і дуже важливо їм допомагати зараз. 100% приєднуюся. За попередні турніри ЄМКЛ нам вдалося зібрати понад 1 000 000 гривень з вашою допомогою. Це насправді шок. Люди продовжують донатити і скажемо, ну, наслідки цих донатів ми бачимо зараз безпосередньо десь в Курській Народній Республіці, так би мовити. Ну, дивись, тут небезпечно це говорити. Я колись просто, от коли ми коментували з арени, ну, я сказав, плюс один, хто з Курську. Ну, і трішки, знаєш, ситуація така, не треба. Да? От краще це не говорити. Під контролю? Там трішки от пішло неприємненько, ось, тому краще не треба цього робити. Друзі, просто допомагаємо. Те, що там відбувається, ну, ми не можемо про це говорити, тому що багато турнірних операторів проти цього, вони не хочуть розпалювати якусь там ситуацію, але ми повинні бути толерантні, ми розуміємо, хто наш ворог, проти кого ми боремося, і продовжувати про це говорити на нашій трансляції, я думаю, не заборонено, але... Що ж, ну я що маю на увазі? Значить, всі донати, вони йдуть туди. Це головне. Так. А ми дуже раді. Ми дуже раді, щасливі і вдячні вам, що ви приєднуєтеся до донатів. Ну, я і собі вдячний, адже я теж приєднуюся, тому просто. А просто, шановні, бажаємо нам всім якомога скорішій перемоги. Ну і рухаємось сюди. Не знаю, чи буде тут третя вирішальна мапа. Gamer Legion, вочевидь, налаштовані. Я не знаю, хто був фаворитом з точки зору очікувань букмекерів. BIG. BIG був. BIG. Окей. Ну, зараз... І, до речі, з гарним відставанням таким консультативним. 1.5 на 2. Дуже гарна різниця. Ай-яй-яй. Ну що ж, зараз вже як фаворит вони не виглядають. Зовсім. Я думаю, зараз кеф приблизно десь 2.5, там щось може бути на BIG. І тепер у відповідь, навіть під трійку зараз з таким рахунком. І то це на перемогу, я думаю, на мапі нюк, а не в серії. В серії там дуже сильна перевага, я думаю, під сім у команду BIG. Ось, але подивимося, що зараз відбувається. Цікаво буде пістолетка, тому що GL, дивись, що роблять зараз. 400 кальспасвіки, GTC забирає вальта. Ой, ну ось вони BIG. Рігончик, 2 мінуси. Швейцарська машина, дякую за F-16. GTR тим часом падає. Ну і... BIG просто собі шостий раунд добирають. Імба насправді, ось на пістолетному раунді ця позиція на вісімці, це імба. Для захисника не кожного разу на пістолеті їй вдається зайняти, ну, адже тобі потрібно якось, щоб тебе хтось тут підсадив, або щоб ти з дев'ятки шифтом сюди обійшов. Але якщо тобі вдається, то її зазвичай не очікують в подібних раундах. І як ми бачимо, JDC, напевно, в кожному пістолетному раунді, а їх ми вже побачили 4, приносив щось корисне для своєї команди. І що ще характерно, Gamer Legion після програних пістолетних, здається, жодного разу не робили фарси. Вони просто роблять економічно, що, до речі, та, ну, не є такою метовою темою зараз. В основному, в переважно більшості команди, коли пістолети роблять форс. Але на Gamer Legion вони грають на дистанцію. Це теж, ну, принаймні цікаво. Ну так, це прикольна штука, тому що вони розуміють, що якщо вони... Навіть якщо вони зафорсять, вони просто помиляються і віддадуть цей форс, вони віддадуть ще там 1-2 раунди до важкої грати. Тому це вірно.
правильне рішення. Я от останнім часом, я тобі скажу, після Кельну, як я приїхав, я до Кельну почав грати. Я закинув зараз з Доту, я не граю в Доту взагалі. Я почав грати Counter-Strike. Я стріляю кожен день по 4-5 тисяч ботів. Я граю ДМ, сижу, я сижу, тренуюся. Я вже там з 5-го піднявся до 7-го рівня. Зараз у мене трішки анлак стався. Ось я взяв себе Faceit Premium. Сижу там Faceit, блокую всяких типів, які мені не подобаються. І ми сидимо, от, граємо проти 9-ок, 10-ок, я відчуваю, що кожен день я апрувую. Ось, і я те ж саме, що ти говориш, я не роблю. От ми з командою домовляємося робити фулек. Все, ми робимо фулеку. Наші форсити, якщо там все рівно чи ситуація важка, ми в деяких моментах навіть фулеку можемо виграти. Це окей. Ось, тому я тут команду Gamer Legion підтримую, а ось тут Сірсон може теж підтримати мене. Я зараз можу забрати опонента, він його бачить Сірсону. Entry kill по Анду знаходить. Що ж, якось поки що важкувато йде цей напад. Gamer Legion ще не пістолетом, що зараз Фламус не знає, що він тут переграв, відчув в собі надто багато впевненості, не знаю, як сказати. Ну і цей перший девайс так собі поки що пішов. 63-67 хп в Сленда і Вольта, вони 3-5, шанси тут, звісно, ну такі собі, ви знаєте, ефемерні. Я б сказав, оновлюється ще і смог, ну і наші все ніби по підручнику виконують. Гравці команди BIG стоять в трьох, біда. Єдине, що тут там слабке місце, це, можливо, Сірсен, але він рухається вперед замість того, щоб стояти АФК. І якраз таки в цьому таймінгу на нього відкривається Сленд. 2-5, напевно, ми можемо назвати цей раунд мертвим для Gamer Legion. Буде 8, радше за все 9 для берлінців. Все, німці прокинулися. Німці кажуть, хлопці, ми йдемо зараз на вас. Ми будемо зачиняти вас на мапі нюк. І дуже якісно проводять свої раунди. Бай раунд вейджу. Вони не помиляються, вони не роблять на мапі нюк тих помилок, які вони робили умовно на міражі. Зараз це виглядає як команда, яка зараз впевнена в собі. І це добре. І Рікон під свою команду так... збуджує, можна так сказати, саме в моральному плані. Ось, і це важливо. Не джелібрують свою першу паузу. От, до речі, це, якщо не помиляюсь, теж в твоєму матчі колись було. А, так, якась там була серія, ви дві серії коментували, і на останній, там, в кінці ігрового дня, на додаткових, була, і чуваки протисли вперше за серії, там, дві серії паузу, взагалі, тайм-аут. Там така реакція була. Якщо не помиляюсь, це в тебе, чи в Аскалона? Якось чув. Класний кліп навіть був. Чи дійсно команди в онлайні десь в моментах забувають користуватися паузами? Не знаю, стільки матчів вже було за останнє, що якось важко так зрозуміти, що там було. Ось, але, ну, можливо. І це, насправді, така, як сказати, ну, позитивна риса досвідченого капітана чи досвідченого тренера, якщо він випускає ці тайм-аути, тобто гарний тайм-аут-менеджмент. Ну, це завжди приємно це бачити. Ну, і неприємно, коли його немає. Що там, Gamer Legion, пока раунд, а навіть півтора, вони просто накидають гранати, намагаються пушити, але тут Галілу допомагає Тапсен зі своїм сайленсером, вийти не вдалося, Ріган відчуває спак квадрокіла, Фламус, спешці, перестрілює JDC. Що далі? Далі нас требують на Рігана. Фламус перестрілює його, однак на цьому все, фаст не спрацював, 9-7, ну і все ближче і ближче. Шановні, третя вирішальна мапа, BIG все ж таки вийшла на цей захист. Ну, якщо зараз не буде якоїсь суперпевненої атаки від команди Gamer Legion, зараз якось на нюці розіграють фулбай, зробити гарний і вперед розкрутити BIG, можуть, вміють, практикується команда Gamer Legion, і зараз подивимось. Ну, бачимо, головна проблема всіх кіберспортсменів, ще декілька гравців ми помітили, вони всі продовжують грести нігті. Це дуже погана звичка. Від неї треба відмовлятися. Ну, тому що, по-перше, це шкодить твоєму кишківнику, тому що багато мікробів. По-друге, це звичка, яка тобі... Ти можеш почати це робити, не, знаєш, на підсвідомому рівні, десь в ресторані. Це буде виглядати, ну, не дуже по етикету. Насправді, з першою тезою можна посперечатися. Але ми зробимо це пізніше. Можливо, на особистому каналі, на особистому стрімі. Поки що тут знову девайс на раунд, і знову Сірсен зі своїм ментом. Він насправді це їх відчуває, і якщо BIG його виграють, можна сказати, що здебільшого вони переможуть його завдяки Сірсену. Отже, він продовжує рухатися туди, рухатися сюди, знаходити свою ентрі. Тут промахнувся, важкий доволі, я не знаю, навіщо Ріган зараз стрибнув. Його що, на колесику стрибок? Чи, можливо, просто нерви якось заграли зараз в Рігана? Однак, це 3 в 3. Крімбо, ну, поки що спостерігає за вулицю, на гараж не просуваються Gamer Legion, вони вирішили, я так розумію, взагалі розвернутися і перезайняти лобі. От зараз у Крімбо буде важлива дуель проти Сленда, той зміщається і 74 демедж наносить Крімбо. Ну, мені здається, на такій дистанції не зрозуміло, там, скільки ти куль влучив, і там сказати інфу, що опонент один червоний, достатньо важко.
Скрімо буде продовжувати грати на сайті. Дабсон грає під Бей. Куди піде атака Gamer Legion? Блін, ну прикольні кадри, до речі, роблять режисера і саме трансляції на Бласті. Так гарно виглядає. Ось Андо виходять, вони будуть іти під асайд, Крімбо може зіграти з 9, в ньому інформація повинна бути, Крімбо зараз, він може спробувати нашити, він забирає вольта, і це був єдиний зараз фуловий гравець, майже фуловий команди Гімерліт. Розкидаються зараз останні гранати, тут хаєшка, зараз цією хаєшкою, да, буде мінус лен, це читалося, 7-6-5 секунд, де бомба, бомба підбирається, розуміє Янду, ніхто її встановити йому вже не дасть, 10-7, і знову таки навіть встановлених бомб протягом другої половини ми не побачили, а це означає, що зараз все одно буде бай, ну на 3-400, 3-500 максимум, може в когось з Gamer Legion залишилися гроші, боже, Сірсен, радий бачити його в такому гарному гуморі. Як він рухається по цій мапі? Скільки три клачі ми від нього нарахували? Скільки ентрів віддав? Ми зараз ще тільки з'ясуємо протягом цієї мапи. 3-1. Ентрі-дуелі в нього, шановні, 3-1. 19-13. І він просто знищує гравців команди Gamer Legion. Третя вирішальна мапа до нас 2. Все ближче. Так, дуже гарна гра. І це Tech9. Gamer Legion немає, і вони будуть пістолетами. Але ми розуміємо, що ці девайси теж є дуже і дуже неприємно, бо там другі армори, теки, це короткі дистанції, це потужна рушійна сила. Але таку позицію від Крімбо ніхто не читає, дабл кіл від нього, ні, ми зможемо третього теж добувати, ні, розумію, що це на бої. Один грає вже на рампі, пушить його, Крімбо ще й того валить, до побачення, Крімбо. Ну, задоволений він своєю грою, я думаю, 100%. І тим, що зараз він робить на мапі Нюк, щоб в нього не йшло на Ніці, не йшло на мапі Міраж. І подивись, там позаду така картина гарна у Сірсон. Не самозакоханий він, це 100%. Гарна картина з його обличчя, там, з наліпками. ЄСЛ про ліги, там, Бласту і різні наліпки. А ні, мені здається, це йому просто прислали. Ну, тобто, не те, що він для себе особисто таке зробив. Я знаю, хто точно робив таке сам для себе. Колись знову ось була ера ковіда в 20-му році, і Тапсон грав з онлайна, і в нього позаду на фоні була величезна картина у півросту з самим собою, уявляєш? І він реально її для себе зробив, або там хтось подарував. І, знаєш, там сидить один Тапсон за комп'ютером, і за ним там нова така величезна картина, і там такий Тапсон сидить, посміхається. Ось це так, ось це було самозакохане. 100%. Хоча Тапсон знову, як тоді, так і зараз може собі це дозволити. 11-7. І два кроки залишилося для IG для того, щоб вийти на третій вирішальний даст, котрий і в них загалом, і в Сірсена, зокрема, завжди був непоганою мапою. Сірсен відчуває цю мапу, і Gamer Legion через це може дуже-дуже постраждати. Це правда, серія зараз знаходиться так на волосині, знаєш, у команди Gamer Legion, тим паче 5 поспіль. Оу, Сірсон підставляється під Фламуса і то його зачиняє. А ось це вже ентрі добрий, тому що, як ти казав, Сірсон відчуває гру і виглядає дуже впевнено, а тут без нього команді буде важко. Хоча ще є і Рігон, є і GDC, і Крімбо, який, здається, спіймав темп на мапі Нюк. Але побачимо, атака буде йти, здається, просто один люркер залишиться зараз грати під споком на вулиці. І вдвох будуть, ZGR та Анду, будуть вдвох проходити до Сікрету. Ну і там команда, якщо що, буде пушити рамп гарний, зараз вітає. Це не молотова запальна граната, і Крімбо грає в ангарі, Крімбо знаходить для себе перший мінус. Ось вам і розміни, ситуація вже 4-4, але червоний Тапсон залишається. Так, я побачив когось на даху, тільки я не можу зрозуміти. Буквально все гаразд, Крімба перепікав ZTR зараз, 4-3 з червоним Тапсоном. А що там на рампі? Рампу віддають, тут 0 людей. Сюди якраз такі контакти проходять Gamer Legion, але ж і BIG не бовдури. Вони розуміють, що якщо рампа віддана, і якщо Gamer Legion на інших ділянках мапи нема, то вони радше за все пішли контактом на рамп. А це означає, що можна просто встати вдвох тут, там, ну, Double Doors, Single Doors, ви розумієте, десь там, або віконце, і просто перебувати тут. На це мають очікувати і Gamer Legion. Питання в тому, як складатимуться обставини в екшені. Ось розбивається скло, Кріпа, тіка, і спокійнесенько забирає двох. Причому таке відчуття, ніби один фраг на один фраг. І сам він навіть не розраховував. Далі розстріли і ізі ейс для Крімбо. Ви подивіться, нуль емоцій в його виконанні. Ну просто красончики. Друга половина. Ми з'ясували, що в Бейджі сильна. Значить, захист так на мапі Денюк. Реально, так, захист так на мапі Денюк. Дуже класно виглядає. Гарні позиції, прекрасна стрільба. І в тишому плані вони рухаються непогано. І ZTR, здається, був повинен перестрілювати. Тут двоє гравців повинні було перестрілювати, але Крімбо і хедшот вольтику, і далі там по слендові працював. І
Прекрасний, звісно, виконання німця. І команда BIG на другій половині пушанців знищує 7 поспіль, забирає собі. І далі це може бути 8 зараз, якщо у команди Gamer Legion нічого не піде ще в одному раунді атаці. Розкидається вулиця. UMP у Зітєра. Цікавий вибір. Граєш з UMP-ом? Дуже рідко, і в мене навіть його немає в баї, тому плюс. Я теж дуже рідко граю, але деякі гравці його полюбляють. Тапс, розстріліанду, ну і Гейтер Ніджа такі, знаєш, виток в один кінець. Ми підемо на фаст на А, поталонить, не поталонить. Ну, як побачимо, другий варіант. На другому варіанті зупинилися BIG, просто знищили Gamer Legion. І якщо Slant не виграє клач 1-5, на нас очікує третя вирішальна мапа. Ай-яй-яй, як це цікаво. Мінус від Рігана, і вітаємо BIG. Вони проходять Decider на свою одну з найсильніших мап, де Dust 2. Це дуже гарна, друзі, новина для нас. Матч OG Амкал трішки відтягнеться, щоб ми насолодилися ще одною мапою цієї прекрасної серії BIG проти Gamer Legion. Це правда. Залишайтеся з нами, не забувайте. От у нас попереду ще OG проти Амкал. Ви давайте прокидайтеся, не спати. Можливо, в мене вимикнуть світла, або я помру і, на жаль, не зможу стати свідком цього чудового протистояння без внутри наступного, але, можливо, мені пощастить і все буде добре. Так чи інакше, шановні, саме зараз ми з'ясуємо, чи зможуть BIG підтвердити свій статус фаворита в цьому Best of 3, або все ж таки Gamer Legion зможуть вирвати цю перемогу. Зараз бігі, розігрують пістолетку через лонг, і тут, до речі, нуль людей. Стак на центрі зробили Gamer Legion, тобто вони впевнені були, що BIG розігруватимуть раунд під Б. Однак, завдяки тому, що зараз Gamer Legion піджали верхню тешку, вони зрозуміли, що тут нікого нема, і, ну, який діапазон. Суперники або пішли через шорт, або через лонг, і зараз Gamer Legion очікує на ретейк. А ретейкати дійсно буде достатньо складно, якщо зараз BIG займуть просто спокійно для себе всі позиції, так і відбувається, називають за себе лонг, нашивають по ним, ловити нікого не вдається цій перестрілці команді Gamer Legion. Ну і тепер давайте дивитися. Нагадаю, що зараз на шорт можна пройти крізь бокси, і ця позиція виглядає дуже і дуже класно. Що зараз крім, бо звичайно в голову не дадуть, він вилітає, знаходить хедшот по Фламосу. Далі слушається Сленд, червоний вольт, команди Gamer Legion величезні проблеми. Як же гарно працюють ці глоки. О боже, Сленд, напевно, один із найкращих. Якщо я не вмію стріляти в гізба, глок це просто свого роду МакТен. У певному сенсі. Ну і забирають Анду, і останній Сленд просто ліває перший армор сейвити. Фрішка для BIG, все, це серія для них, я впевнений. Готовий забитися на 100 гривень? На 100 гривень на донат? Ну, звісно. Ну, якщо на донат, то можемо і на 200. Ну, давай, добре, давай. Добренько, забилося. Шановні, зараз Петровичу поставив на BIG, а я... Ну, мені довелося на Gamer Legion, просто обожнюю гемблити. В рамках, як сказати, в рамках коментування, звісно. Що, можна привітати Тапсона з тим, що він вгадав напрямок нападу, дав вірний кол для, правильний, перепрошую, кол для своєї команди. Вони вийшли через лонг, ну і спокійно розібралися. І ось, на відміну від двох попередніх мап, зараз Gamer Legion зупиняють свій вибір саме на форс-раунді. Цікаво, що на дастах їх роблять чималу кількість, тобто в більшості випадків, хоча здавалося така широка, величезна мапа, різкий вихід під Б. Флешки, до речі, не спрацювали, для мульта приємно приймати все це, приходить Слен. Wow. Прострілює двох, просто одним пострілом, далі добиває третього, куди так квапляться? BIG, я не можу цього зрозуміти, здавалося, все було так файно. І тут ви просто потрапили на... Це навіть не стак на Б. Ви просто не підготували плацдарм, майданчик до цього виходу гранатами і програєте вщен цей раунд 5-0. No, забирають його Gamer Legion. Типовий раунд, коли я зробив свій прогноз, от коли сказав, все нормально, все під контролем, це тіпікал, проводить дослідження навіть не робити, просто зрозумієш, що так відбувається. Ну і команда дійсно BIG помиляється, Ісленд прекрасно реалізовується, прекрасний раунд для колективу Gamer Legion. Ага, з кимось сидить, я бачу, так, Вольт з кимось грає поруч, деякі гравці одне з одним знаходяться в кімнаті, і що це? Не знаю, може якийсь друг або дівчина просто сидить. А не можна, заборонено? На Бласті, я думаю, теж, як і на Еремелі заборонено. Ні, нема нічого такого. Та ні. А, тоді добре. Чому? На Еремелі, ну, Еремер це просто такі, ну, не Еремер, а закриті квали. Такий відповідальний турнір, у Valve доволі суворі правила, а на Бласті такого нема. Ось, ну, про що казати, деякі там є десь неподалік тренера, радше за все.
все нормально. 1-1, форсу відповідь роблять BIG, це, звісно, вимушене рішення. І зараз Сірсан зі своїм скаутом, ну, намагається когось знайти, однак, звісно, Gamer Legion натиснутимуть. Вони просто стоять в дефолті, розуміючи свою перевагу, свою вогневу перевагу. Ну, подивимося зараз, що продумує команда BIG. Вони закупилися під нуль, пістолети дігли, скаут, це може теж працювати ця штука. Якщо зараз є кілпорігону, а він не знаходить кілпорігону, падає Тапсон. Команда BIG віддає зараз ще один, напевно, раунд своїм опонентам і будуть вже змагатися через раунд. Full buy, спробують там якось перевернути у цей захист Gamer Legion, вони поки виглядають дуже-дуже непоганими, дійсно. Після тієї невдалої пістолетки Force Buy виграли, далі просто будуть зачиняти. Тобто скалашівник є, і МП9 працює GDC. Забирає одного Сірсон, допрацьовує по вольту, але при цьому два тімейти загинули. Ну і Сірсон на нього втрьох буде зараз виходити. Команда Gamer Legion, де бачу, Сірсон не влучає спершу, але вбиває зараз голову Анду. І далі не вдається Сірсону добити. Сірсон добиває Фламуса. Ситуація один в один. Сірсон. О, який настрой! Який настрой, Сірсон! Боже, як він був недалеко від того, щоб витягнути клач 1-3 зі скаутами. Боже, як йому не поталанило. 7 секунд до кінця, уявляєте собі? Його обличчя і тріумф на обличчях його тіммейтів, якщо він, звісно, таке потягнув. Один постріл по супернику за 7 секунд до кінця, і це був виклад. Боже, який чудовий найстрай. Причому, ладно, не при чому, просто красунчик. Рилі, найс. Але, ну, не пощастило, бомба встановлена не була, свій форс, бодай, частково BIG не окупили. Це означає, що далі на них очікує еко-раунд. Фух, можна видихнути. 2-1. Пуш центра, до речі, проти пістолетів. Цікаве рішення. В виконанні Gamer League вони вже втратили двох гравців. Крімба залишається один. Ну і тут його треба не нагодувати і... На! Його просто прикидають. 3-1. Доволі легко і спокійно. Дуже легко для Gamer Legion, поки що відбувається. Ну і Тапсон, ну треба збирати команду. Піднімати з колін команд BIG, ну дасть друг. Все, полбай зачиняти для себе, перемагати, то щити виживати. Тому що, ну поки що, дійсно, дуже близький був Сірсон до того, щоб забрати собі раунд. Дуже близький був Сірсон, щоб виграти клач 1-3, але Сірсону буквально трішечки не вистачило. Ну і зараз подивимося. П'ятий. Ну і я Аві посіпсував. Давай, друже. Ти на нюці демонстрував свій нереальний перформанс. Треба вдасться двох тут промикатися. Ось цікавий зарубий. Навіть не те, що там BIG переможе. Різниці немає. Звичайно. Цікавий заруб подивитися варто. За синім грає Анду. Анду падає. Фламус падає. Анду. Ну, лонг віддали. Тут, звісно, якось не спрацювали їхні камбіни через те, що другого гравця просто закидало флешками, радше за все, і з-під сінього він не міг якось своєму тімейту допомогти. Що далі? Тут слем. Ага, піймав Рігана. Добренько, тут є волі, щоб застопити своїх суперників. Далі відкид. Його не відпускають, не дають зайняти позицію на гендер. Ну, іначе бежать безпеки. Цей раунд для BIG перебуває загалом. Мінус дікер на шорті, вольт 1-4. Навряд це буде якийсь божевільний клач. Краще взагалі відійти і засейвитися. Ну, що на пістолетному раунді, що зараз на цьому, даруйте, девайсному, BIG, в першу чергу тиснуть на лонг. І саме лонг, в першу чергу, для них працює. Так, є там, якщо не помиляється, така тактична схема, що ти просто, якщо ти не можеш виходити на сайт Б і зіграти мідл, ти просто пушиш лонг, забираєш собі під контроль цю позицію, і ми бачимо, як гарно під флешки це працює, що сталося, вольт на боксі, не можеш застрибнути нічого. Ось, і спокійно виходиш, вибиваєш, ти як мінімум одного забираєш, якщо він запушений, там навіть в розмін, все рівно цей розмін для сторони атаки виглядає значно і значно сильніший. П'ятий раунд закінчився, друзі. Ну і слідкуємо далі. Вже зараз, по ідеї, ситуація повинна бути трішечки ліпша. Друзі, дійсно, вітаємо вас всіх щирих українців з Днем Незалежності, який прямо зараз наступає. Ми продовжуємо боронити свої кордони, продовжуємо бути незалежними від кожної країни, яка до нас хоче прийти. Ми сильні українці, і ми будемо робити і допомагати максимум нашим захисникам, звичайно, щоб вони відстоювали, і ми будемо відстоювати свою незалежність. Тому продовжуємо. Вітаю вас, рідні. Хай вам щастить, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Радий, щасливий вас вітати з вашим днем, з Днем Незалежності. Тайм-аут.
поки що в нас був. Не звернув я, щоправда, уваги від кого саме. Напевно, що від Gamer Legion має бути, він якось доречно виглядає, так? Хоча і бігі, тобто Тапсон такий пертий дід, він спокійно міг би там після свого виграного раунду підрахувати економіку, зрозуміти всю важливість раунда і теж протиснути. Так чи інакше, останні гроші для Gamer Legion. 10-1! Я щойно звернув увагу, в Слендер стата 10-1. Окей, Крімбо по респауну пікає Лонг зараз за віком і чекає до останнього 30-24 хп. Боже, як довго він чекав, однак. Бачите, наскільки, ну, такий відносно високий рівень Counter-Strike, що і його суперник на Лонзі чекав до останнього той таймінг, коли суперник має згоріти. І тільки після цього відкрився. Тут зараз можу з нижньої зіграти у нас Фламус, у нього позиція достатньо непогана, і забрати GDC, у нього можливість є GDC, перевірити нижню тешку, GDC перевіряє, залишається червоним серсом, забирає Фламуса, але горять гравці команди BAG, два червоних, три червоних, залишається і падає GDC, Джонта Кастро його розмінюють, Слен теж червоний, про це варто пам'ятати, я думаю, команда BAG про це знає, ну і зараз ситуація 4-4. Я не знаю, здається, для BAG вона більш скрутною. Хоча там і девайси не найліпші, але МПшки працюють на короткій дистанції дуже-дуже непогано. П9 сильна зброя. Ну і ZTR здається зараз, він так на мідлі за дверима, і він хоче знайти, якщо що якась буде перетяжка. Сірсон оступився, але шорт, напевно, атака буде від BAG. Анду, чудово чую свого суперника зараз на лонзі, і на відкиданні гранати може піймати Крімба. Який просто, ну, жахливий таймінг. Тут Сленд, йому потрібно робити фраг і жити. Чи зробить він це? Питання відкрите. Він влучає по Рігану. Далі жити. Два червоних гравця залишається у Біанджі. Спину протискає Зітєр. Мінус Сірсон, мінус Тапсен, 4-2. І цей раунд останній надії все ж таки вирують, ви тільки подивитися. Зітєр дуже активно щось розповідає. Саме він, якщо не помиляюся, капітан, гейм-лідер в своїй команді. І знову ми бачимо ці відомі фейспалми від Тапсена. Ну і спокій від Сленда в першу чергу. Він все виконав так, як потрібно було. Звісно, респекти Анду і Зітєра. Ну, тобто кожен з гравців Gamer Legion зробив свою справу, окрім, напевно, Фламуса. Він не зміг реалізувати свою позицію на нижній тешці. Ну і, напевно, він не зміг цього зробити через те, що GDC на нього очікував. Тут GDC, скоріш, ставимо цю лапку вгору. І рухаємось далі. Економічний раунд для VIG. Напевно, проблем Gamer Legion виникнути не має на цьому раунді, буде п'ятий для них, ну і на таку певну серію вони можуть вийти. Цікавий, дійсно, раунд відбувся минулий, ну і тут Gamer Legion контролює, здається, повністю перебіг подій на цьому DAS-2 саме за захист. Виглядають вони дуже добре, і зараз займається позиція вдвох на сайті А, і BG саме йдуть чорда, Фламу зараз може зустріти, він відкине запальну, але на нього може стеклайну зараз вийти, буде цікаво, хто перший зреагує, влітає, вривається, Фламус, ідеальна флешка, це від кого була там, від гравців команди BAG чи що? І є два мінуси від Сленда, до побачення. Мінус 5 дуже легкі. Для Фламуса насправді такий неприємний, ну, потенційний момент міг би скластися. Він якось, ну знаєш, ще б трішечки поділаєв цей молік, ну і він би просто не зміг, його б розірвали радше за все, але ну ні, все ж таки зміг, відчув в останній момент цю небезпеку, почав стріляти навіть завчасно, ну і спокійно. І на фарми грошей насправді чималу кількість, ну і Сленд йому теж допоміг. Що, шановні, ось і 5-2. І там пишуть про те, що плюс В, біг ZTR, його не почули, але ж ви бачили кількість гранат, котрі докидували BIG? Там і Хаєшки, і Молік, і Смуки, все це розкривалося, тобто в моменті в екшені, навіть якщо ви знаходитеся не в межах лана, ну, може таке не почути. Слем накидує свої гранати на нижню тешку, виходить через шорт, пікає нікого, до речі, на топ-міду не бачить. Чи зможе він дочекатися нижнього? Що він робить? Ви зрозуміли? Його зараз пробачили, але ну якийсь рух дивний був. Намагався активно зіграти, не вийшло. Сленд зараз, здається, все рівно знайде свій кіст. Прострілюють, мідл нашивають, але в нього дуже гарний кут. І якось зараз вибити снайпера команди Gamer Legion буде достатньо важко. Чи намагається Рігон цим впоратися? Сленд прострілює по Рігону у відповіді. Два червоних залишається тепер по обидві сторони барикад. Анду, який, до речі, грає зараз в піті, і йому буде допомагати Фламус в цьому епізоді. Ну і Фламус зараз, зараз може створити неприємності команди Gamer Legion своїм опонентам, якщо не вдасться зачекати Фламуса. Хлопці побачили зараз піт, атака, Фламус пікає, Сірсон його забирає, ну і є інформація по гравцю в піті, мічі за синім починає нашивати, злітає флешка, Анду фуллайт, його треба вбувати, його забирає Крімбо, ситуація 2 в 4 паралельним курсом, GTC забрав Сленда, ну і ZTR та Вольт, від них залежить зараз доля раунду, здається.
здається, це буде сейф. Гравців команди Gamer Legion 2 в 4 таке ретейкнути буде дуже складно. Боже, як насправді провалюється лонг в Gamer Legion? Ми бачили це в одному з попередніх раундів, коли, там, здається, два гравці зробили 0 фрагів. Те ж саме ми бачимо і зараз. І здавалося, доволі пізнім таймінгом BG перезаймали цю позицію. Ну і ось, як це зрозуміти, знаєш? Один вузький вихід на лонг. Два гравці наче мають в нього дивитися, і все одно 0 фрагів на двох роблять. Як це з'ясувати в своїй голові? Як це усвідомити? Я не знаю, але BG пішли і, ви знаєте, закінчили цей раунд в якості переможців. Вітаємо їх із цим. Хоча байцетап був цікавий, тобто людина на ямі ніби відвертала на себе увагу і мав зіграти його тімейт на лонзі. Але за лонгом увесь цей час дивився Сірсан, і він вистрілив першого, а по-другому інфата вже була. І дуже цікаво, склалися обставини 5-3, точніше рахунок, мають бути ще гроші на 1-2 в Gamer Legion, однак загалом можна сказати, що слабку ланку BIG все ж таки намацали. На лонг вони можуть виходити, і ось ці зв'язки, ці дуети в Gamer Legion працюють поки що на цієї ділянці мапи доволі погано. Так, це дійсно правда. Ну, але BIG цим користуються, і вони дуже непогано зроблять. І треба, мені здається, продовжити. Воно цим і будуть зараз займатися. Слен сюди намагається зіграти, чекнути там якось позицію. Ну, але не виходить. Позиція у Сірсона теж непогана, він зміщується. Ну і так, команда BIG просто зрозуміла слабке місце, виходить знову лонг. Але там вже їх буде зустрічати Анду в сайті глибше, Фламос на шорті, і можливо навіть в майбутньому якась перетяжка від гравців команди Gamer Legion з Б-сайту. Ми побачимо. Довго стоять BIG, дійсно за цей час Gamer Legion зберуть купу інформації, вони вже, здається, все прекрасно розуміють, перетяжка вже планується. BIG вони дійсно прямолінійні такі хлопці, бачать ціль, не бачать перешкод, і виходять для себе в будь-який сайт, який їм буде тільки незручний. Полетіла флешка, фулблайнд, слен падає там, до речі. Оу, який хедшот від Рігона! Нічого собі, команд нічого, мені тут так стріляти? Ого! Тір півтора команди вмів влучати в голову, та ну ні, не може бути, бігі. Ми думали, ви вже не півмертві, ви можете навіть 5-0 раунди вигравати. І здавалося б, Gamer Legion теж провели такий аналітичний ланцюжок, як і ми з тобою. Тобто ми з'ясували, що лон – це слабке місце. Якщо тобі, як команді в захисті, не вдається його втримати, що ти робиш? Ну, або збільшуєш там, значить, натиск, або віддаєш. І просто укріплюєшся на сайті. І зараз Gamer Legion насправді розвідали, зайняли шорт, зайняли плент, і це їм взагалі не допомогло. Тобто та легкість, з котрою BIG пройшли свого суперника, ну вона насправді вражає. І зараз вже мінус гроші для Gamer Legion, це має бути 5-й раунд для бігів, і вони знову-знову рухаються у бік лонга. Боже мій. Ну, звісно, пістолети, навіть, здається, якщо там 5 гравців Gamer Legion перебувало тут, це їх би не врятувало, але загалом цікавий аб'юз, знаєш. Цікавий аб'юз від бігів. Ну зараз отак, від них цей аб'юз, він добре, що працює для BIG, тому що, здається, вони на іншу точку вийти не могли. Знає, після того невдалого виходу на Б-сайт в другому раунді, на мід потім вони намагалися вийти один раз, теж не вийшло. Ну і все, вони продовжують тягнути свою лінію. Сірсон не влучає, його там непогано так байт. Він такий швидкий, ще й влучає прострілом в голову, слен. Він майже забрав Сірсон, 1 хп, що зараз хтось загинув в сайті. Сієра. Далі хедшот не залітає від Сленда. І ось повинні спокійно цей раунд BIG вже для себе затаскати. Чи там фламучий девайс вибув, але згоріть. Ну і 5-й для BIG. Це гарні новини, але здається, це не кінцево зовсім. Як? І що вийдуть на 7-5 в атаці, в принципі, можна вважати, що це вдало буде перша половина. Навіть дуже. В Сірсона 1 хп залишився. Ай-яй-яй. Ну, намагалося здімкратися, і в нього є така характерна риса, що ось на стрейфах суперників він іноді, знаєш, губиться, і замість того, щоб нарухати прицілом, ну і просто влучити, як там зробив, ну не знаю, холоднокровний гравець а-ля Зайво, наприклад, або Монес. Він починає цим прицілом рухати і через це не влучає. І зараз ми це побачили безпосередньо. Наразі буст на С-58, скажімо так, і цей буст ніхто з гравців захисту не підставляється. Вони все ж таки використали смок для того, щоб цей мід пройти. Наразі 3 на тешці у BIG і 4-й. Ну, наче теж збирається йти в цьому напрямку. Все ж таки вирішили BIG посмакувати B-плент, спробувати сюди вийти, ну або змусити суперника думати, що вони збираються вийти в цьому напрямку. Ні, насправді йдуть. Контакт, смоук, вольт,
приходить допомога. Це ZTR, смог не встиг розкритися. Питання в тому, чи зможе Вольт зробити свій мультікіл. ZTR допомагає, якось робить свій дабл. Ну і розмінюється Gamer Legion наші в плюс. Рігон відпрацював, далі треба, Сірстон пропускає опонента, але ще Слен тут є, і Gamer Legion, звичайна ситуація дуже і дуже непогана. Від Сірсона дуже багато буде чого залежати, здається, в цьому раунді. Він чує опонента, Сірсон не влучає, але зачинити Моліком він має час. Команда стягнулася, опонент на нього, ZTR забирає його, і 2 в 4 ретейк, здається, це буде ізі ретейк для команди Gamer Legion, хоча Крімбу забирає ZTR, без сайт ретейкати дуже важко. Але є флешка, яка зараз сліпить, і двоє гравців йдуть в вікно. Крімбо, чи зрозумів він це? Один зміщається до дверей. І не забирає Рікон з першої спроби опонента. Далі Рікон застрибує, не забирає опонента ще раз. Але Крімбо відпрацьовує. Крімбо жити. Крімбо не забирає Анду. І це буде дефюз. Є дефюз кити. Встигає Анду задефюзити. І це шостий раунд для Gamer Legion. А як вам взагалі авік на люркери в команди BIG? Знаєш, зазвичай там, ну, якийсь калаш залишається, щоб з цим Сіті стрілятися, а тут просто Сірсон. І він, на жаль, не влучив, ви сам розумієте, що снайпер рівня Сірсона має такі постріли влучати. Ну, насправді, дуже важливий мінус був, і як ти відмітив, від нього чимало що залежало. Все ж таки Gamer Legion вибили. Ну, рітейк 2 в 4, ви розумієте, що який би складний для рітейку не був сайт-п, все ж таки не 4 в 2, це 4 в 2. Тому 6-5. Ну і доволі цікаво складається ця третя мапа, принаймні в першій половині, останній раунд, BIG не погоджуються з результатом попереднього раунду і все ще в чотирьох перебувають, а під тешкою. Однак зараз вони зробили ставку на те, що снайпер зможе зробити ентрі, снайпер ентрі не зробив, під лешку виходять на вольта, закидують його просто всіма гранатами і знову виходять до розкриття смака на воротах. Рікан все ж таки свій розміст зробив, ну і зараз рітейк 4 в 4, котре радше за все очікує на гравців команди Gamer League. Ну, тепер буде дійсно складніше. Рейк злітаючий. Вогонь непоганий в вікно команди Gamer Legion. Це останній раунд. Куди? Рігон, не можна помилятися, друже. Від Кінг Смор все зіграти на час. У вас дуже його багато. Сірсон забирає Фламуса. А це вже добре. Ну, нарешті Сірсон вмикається. Від нього ми очікуємо, так, зараз після мапи нюх. Якось, ну, перетворення, перевернення гри, і зараз в нього виходить. В цьому раунді хоча б знайти для себе один кіл, якщо зараз ще жмок, це буде взагалі ідеально, але це я такий розумний бачу через X-Ray, де знаходиться опонент, Сірсон не влучає. Сірсон, вікно вбиває Тапсон, ZTR вибувати, ситуація 3-2, Сірсон! Зігла, буває Вінанто, і Сван останній, на статистику зіграв, 15-4, 6-6, команда BIG, молодці. Як же мені подобається, Сірсон, знаєш, зараз дивився в цей смоук, дочекався, розвіявся, це йде, він бачить суперника, постріл, не влучає, ховається і просто не репікає. Він розуміє, що зараз його фокусуватимуть і треба просто жити. Ну все, ти не влучаєш, ти просто живеш і сам факт твоєї наявності в цієї позиції, в цьому поінті, він змушує суперника якось перейматися. Ну що, 6-6, наче непоганий рахунок, як для нападу, шановні, можна сказати, що все поки що окей. Я нагадую, що спонсор цієї трансляції GGBet знає, як отримати максимум задоволення від кожного матчу і розбурхати реальні емоції. GGBet – офіційний спонсор студії Maincast. 2,5 хвилини залишається до початку другої половини. Це вже третя вирішальна мапа. Нас 1500, перша ночі. Алло, шановні, 1500, перша ночі на матчі. На матчі OG Amcal, я думаю, ми проб'ємо 2000, 100%. Наші прийдуть, хлопчики з OG, підтримувати Владиславу. Ось я впевнений, менеджера команди OG, і там буде точно цікаво. Що, якщо сказати до уваги те, що зараз ми бачимо, от давай на твою думку, я не знаю, у мене завжди з Дастом було, ну, не однакове рішення. Тут обидві сторони вважаються дуже-дуже непоганими. Тут немає такої переваги, яка там була, очевидно, у BIG на Нюці за захист. Тут, мені здається, ситуація виходить така, що 50 на 50 якось це працює. Що, знаєш, у Gamer Legion взагалі? Раніше, Даст вважався, можливо, балансною мапою і навіть дещо з перевагою в нападу. Але зараз, здається, часи дещо змінилися. По-перше, через розвій смаків. Ну, якось захисту стало простіше. Знаєш, ти можеш розвіяти смоук там або на міду, наприклад, або на, ну, на цьому, на просвіті, на лонзі. А по-друге, ось цей буст.
соло-буст, котрий додали на Апленті, він теж чимало вплинув насправді на баланс. І зараз здається, що команда, котра розуміється на захисті, вона має почувати себе доволі комфортно. А я впевнений, що BG саме на нападі і саме на мапі Dust 2 і розуміються. І ось, наприклад, саме показники: 52% за захист беруть BG на мапі Dust 2, Gamer Legion 56% за захист набирають. Ну тут вибірка така, ви розумієте, 6-7 мап, але якісь певні висновки робити все одно можна. Тому, я думаю, за захист тут має бути дещо простіше. BIG 100%. Але і що цікаво, знаєш, що команда Gamer Legion пістолетки на цьому дасті другому не дуже добре бере. От у них там 35% вінрейту загалом пістолетку. Вони програли її зараз в захисті. Побачимо, що вони протумують в атаці. Тому що, якщо там за одну мапу команда програє дві пістолетки, ну, дуже важко за рахунок цих пістолеток якось тобі в гру повертатися, тому що дійсно це чималенька перевага. Але взяти до уваги те, що зробили Gamer Legion у першій половині, вони камбекнули, вони зробили форс, виграли і зламали економіку, зруйнували команді BIG. Тому тут дійсно виглядає цікаво. Ну, опа! Ух! Піймав! Нічого собі, вони... крім... І Дабсен піймав! Якось. Які красунчики! Хто перші здасться, хто перші не піймає? В кого відкажуть руки? Боже, яка розвага! Ну слухайте, те це тімплей, розумієте? І те це Дабсен. Ось та. Ай-яй-яй, Крімбон програв старому, не може бути! Старий собака переграв молодого! Ай-яй-яй. Ну, ви розумієте, з повагою, звісно. Це просто як таке сталий вираз. Ось я теж старий собака. 6-6. Випускають Сленда зараз на лонг. Тут Сленд стріляється з першого, проти нього відіграють два суперники, і Крімбон влучає по одному з них. Далі ріпік під флешкою просто знищується цей пістолетний раунд. Це тупо шок, шановні. Один КП залишається в Крімбо, але залишається. Це просто неймовірний перформанс від команди BIG. Я зараз знімаю шляпу. У мене навіть її немає. Я не знаю, як її зняти, але ну от якось знімну взяти камеру. А Сірсон тут, звичайно, роздав нереально. Три рази просто, три хедшоти. Бам-бам, без шансів. Ну і тепер головне не програти форсу. Команда BIG це вміє. Неодноразово це показували. Три другі гармори у Сленда взагалі. Армору немає, в нього чисто скаути. І Сленд влучає по JDC. Ну і тут вихід буде. Зараз на Сірсона першого забирає, але другого не буває. А я тобі скажу, сьогодні я в цій позиції на даці зробив хайлайт з мінус 4, коли опонент буде теж скочити. Земки, я такі хедшоти роздав, я навіть кліп зроблю, чесно. Перепрошую, треба якось зібратися пограти. Так, треба, я хочу. Я хочу бути над заміною в холодцях, на бекапі сидіти. На бекапі, ну що ж, це можна зробити. Я думаю, якось я порішаю. Значить, 7-6, шановні. І тут я бачу повідомлення в чаті, люди пишуть, навіщо вони пішли на лонг проти Юспів. А вас не засмучує, що BIG в першій половині робили те ж саме. Ну, вони теж виходили на лонг. З тою тільки різницею, що Gamer Legion там цю дев'ятку мапу віддавали. І BIG тому, значить, цей пістолет не виграли. І насправді ось цей пістолет на 5 лонг за напад. Він доволі популярний за останні часи. Тому, шановні, ви б не міркували там про це питання так вузько. Андо, 54 з ДТР, 73, так. Це база, кажу. Це база виходити на лонг, атакувати. Це дуже проста і розумна пістолет. GDC забирає першу. Здається, що його стекнайну зараз може допушити. GDC забув, що в нього набої, то не нескінченні. І далі, ну, ZTR, я не знаю, Дон-3, якщо розіграє клач і виграє, його то поставлю лайк. Але мені здається, Крімбонич повинен чекати. Крімбонич релоудиться. Ну, Крімбонич, ну, файний хлопець. Але 8-6, попригунчика не спіймав, але от зараз опонента ловить. І це був форс у виконанні команди Gamer Legion. Тепер вихід на 9-й може бути від Джелів. Таке відчуття, ніби ось цей вайб вже Gamer Legion втратили, так? Тому що вони комбекнули з 3-12, там ми сьогодні це обговорювали на першій мапі, а потім якось забули. І Gamer Legion на цьому вайбі увірвалися на першу мапу, просто знищили BIG. А далі якось він вже, ну знаєш, втратився. А на люті вже було без шансів. І тут Gamer Legion просто виглядають як там дещо така посередня тір-півтора, тір-два команда, скажімо так. Все ж таки, ну, сьогодні емоційно виснажливий для них був день, і потрішечки, я так розумію, що сили вже їх покидають. Ну, у нас там 0-0-24, 23-24 в Європі, 5-5 вечора, якось тримати себе постійно в тонусі, буває важкувато. Тут розстріли і від Сірсена, і від JDC, і від Рігана. Настрибують вони на міт, йдуть в напад далі, Сірсен до перебігу.
вірив, Альта. Респект. Ну, ну слухайте, ну радий я бачити Сірсена в такому гарному гуморі, навіть якщо він там не влучає за ВП. Загалом, ну не знаю, завжди мені чимось подобався цей снайпер. Угу. Ну, в нього є такий плюс-вайп нереальний. Ну, я тобі скажу, що команда Gamer Legion, вони сьогодні зіграли два best of 3 до цієї серії. Це вже третє best of 3, це супер важко. Я розумію їх, як ну, ніхто дуже, дуже багато сил витрачається на це все. Вони тільки на вбування ботів ідея, мову, за 3 години витрачається сил на цілий день, що я вже потім лежу, знаєш, дивлюся відосики і відкисаю. Тут буст для Сленда, але кіл для себе Сленд не знайде, тому що команда PIG розумна, вона не підставляється під оці виходи пуста. А Сірсон влучає! Воу, Сірсон! Ну, скажіть мені хтось буквально тиждень тому, що він так зробить, я вам скажу, що ви дурите мене! Сірсон! Ще один мінус по Сленду! 5-3 ситуації. Ну і Джон Де Кастро пішов за пушу в тешку, але відходить. Вони знаходить нікого. Ну, коли снайпер відчуває свою гру протягом Best of 3, він її відчуває. Тут нема чого додати. Пішов, пікнув шорт, першого знищив. Причому, ну, доволі важкий був постріл. І ми б не здивувалися, якщо б Сірсон не влучив би правильно. Але він прочитав наявністю другого гравця на C58, задоджив флешку і спокійно виграв. І тут, до речі, стак на Лонзі. Таке в першій половині пропонували самі Gamer Legion. Здебільшого, ну, їм не вдалося приймати. Зараз Крімбо свій перший мінус зробив, і Gamer Legion. Ага, ну вони просто розвернулися, Тапсон це почув. І цікаво, чи піде вам він пушити? Він пішов пушити. JDC зараз отримав наказ, ну, або просто інфу від свого капітана. Каже, слухай, Джон, на тебе зараз підуть смаколики. До нього приходить Ріган, і перед обличчям гравців Gamer Legion просто розкривається смок. Уявляєте собі обличчя Gamer Legion зараз? Вони ж думали, що на Лонзі одна людина, і вони зараз всіх переграють. А насправді їх переграв Ворий Тапсон. І вони просто тиснутимуть цей смок, тут щось така хаєшка, тут перехресні позиції, вихід, перший, другий, ну без шансів, просто нуль. Нуль варіантів наразі у Gamer Legion, навіть на встановлення бомби. Два кабайна не очікую, і BIG все ближче і ближче до перемоги. Нуль емоцій просто у гравців команди зараз BIG, вони розуміють, що гра ще не закінчена, треба дотиснути. Команда Gamer Legion це та команда, яка вміє робити гарні муви, ну і подивись, ну Зленда, він же маленький, каже, хочу спати, я вже втомився грати в цей Counter-Strike, але звичайно, буду намагатися догравати, все робити по максимуму. До речі, прикольний стільчик у Ванди, такий просто офісний. Ну, до речі, є такі стільчики, я знаю, що вони виглядають як звичайні, там, типу, знаєш, там, я не знаю, за $100 десь там, ну давай менше, за $100 це можна купити якесь вже, ні, не купиш ти геймерське крісло. Ось, беруть стільчики, але вони з такою підтримкою певною для спини, для поясниці, воно виглядає дуже-дуже якось, ну, стандартно, але при цьому воно дуже-дуже корисно, друзі. Тому обов'язково, якщо ви сидите багато часу за комп'ютером, слідкуйте за своїм здоров'ям, це дуже важливо. Вставайте, там розминочки, в зал ходіть. Я от ходив в зал 6 місяців, зараз 2 місяці не ходжу, знову плюс 8 кг. Що, шановні, слухайте ці поради, а ще кушайте кашу, слухайтесь батьків, ось це, лягайте спати не раніше там 10-ї ранку. 11-ї, правильно. 11-ї вечора, так, так. Не кушайте після 6-ї, ну ви розумієте. Значить, а наш спонсор, шановний сайт GGBet, знає, як отримати максимум задоволення від кожного матчу і розбурхати реальні емоції. Звертайте на це увагу. Так, 10-6. Там прохають мене прорахувати шанси на камбек у відсотках геймерів, не знаю, дав би 15. Ну, ось так, якщо реально, якщо без жартів, ну, не знаю, 15%, може навіть трішечки менше. Ну, ясно, зараз камбекнуть. Я вже десь це чув. Оці 15-16 – це відсотки на камбек. Зараз виграється Форс, Сленд. Забрав Тапсон, GDC розміняв, але ситуація все рівно залишається для команди BIG. Неприємно, Фламус у вікні, Фламус може забрати першу. Ні, ну тут BIG розбирається, добре. Добре, твої відсотки зараз працюють. О, дякую, дякую дуже. Нарешті хоч щось спрацювало. Від мене Сленд 1 в 3. І може зараз він зробить плач, що не вдалося зробити Сірсену. Однак, шановні, ні, 11-6. Що можна сказати? Раді ми бачити Зебрича в нашому чаті. Стільки шановних панів зібралося тут, щоб поспостерігати за тим, як же закінчиться це протистояння. Однак, не забувайте, ми постійно, знаєш, ми як промоутери матча Амкал проти OG, не забувайте, що ще одна зустріч сьогодні на нас очікує. OG проти Амкал, це неможливо пропускати. Ми не радимо нікому залишатися без цих розкошних розваг. І так, шановні, 6-11, Сірсен, іде тиснути мід.
це дійсно козацькі розваги. Сіерсон, так він зараз загине. Його ж зараз міну заберуть. Сіерсон, о! Який невдалий таймінг. Він каже, блін, ну воно ж було вже в моїх руках. Ось, воно вже було. Але в мене його відняли. І ситуація залишається для команд... Вау! Це ВАК? Що це? Як він його помітив? А це не ВАК, це насправді GDC. Ось я скільки не дивлюся за його виступами на мапі DDS 2 з моменту, коли її додали, він цей міт відчуває на якомусь інстинктивному рівні. Тут насправді він відчуває таймінги, він відчуває кути, в котрі потрібно пострілювати. Навіть там, ну, зараз смок був, навіть якщо нема смока, він просто знає, в якому таймінгу треба вийти, дати мінус 2 сайленсера. І це насправді стабільно працює. Однак 4 в 4, це все ще нічого не гарантує Берлін Інтернешнл Геймінг. В них нема авіку піда. Єдиний, хто може зупинити Геймер Ліджен, окрім Крімбо на Лонзі, це, звісно, пан Тапсен, на котрого зараз відкривається авік. Тапсен його розкайтив, далі Молік і Хаєшка. Побачив одного суперника, побачив другого. Перестріляв першого, ну відчувається досвід, ви відчуваєте цей досвід у виконанні Тапсена, скільки тисяч мінусів він вже зробив на цій рампі, я гадки не маю. Так чи інакше, Слен залишається один, його звісно знищує Ріган, це 12-6 і це радше за все GG, шановні. GDC вже хоче йти пошвидше відпочивати, мені здається, це правда, чувак, думаю, ну добре, зараз загачу, б'ю, без шансів. Ну подивись, це ж просто, ну я не знаю, Фламус такий думає, що це відбувається. Ну, я був би шоці, якщо чесно. Фламуса, до речі, після того неймовірного міража і непоганої достатньо гри на мапі Нюк, зараз у нього статистика там 6-17. У нього дуже все погано. Ну, пан Тапсон, каже, хлопці, ну, зійдемо пити сьогодні пиво за мій рахунок. Боже, як він заряджає. Ну, насправді, ти вже дивишся на нього, просто воєбони такі, ой, ну, давайте. Бре, ну, до речі, Тапсон якось загрався. І оскільки я не дивлюся, ця позиція перед цим, вона якось не працює. Що в першій половині Gamer League там страждало, що зараз Тапсона просто закидало флешками, нічого він не зміг зробити. Ну, добренько, все одно це 4 в 4, ZTR побачив пуш міда. І ось цікаво, чи помітив це сам Ріган? Чи зможе він це з'ясувати для себе і зрозуміти? Напевно, що так. Просто залишається в кишені, тут на топ-міду і чекає кращої долі. А Сірсон намагався розпікати пік, під зараз, але не вийшло. Ну і подивись, яка позиція дійсно у Рігана, про яку ти говорив. Але от там дивиться Фламус спину. Фламус, Рігон, і його зараз заберуть. Так, він не відкрився, і він просто тікає, обіг весь те спавн. Яка позиція була у швейцарця? Дійсно, він міг би зараз зачиняти команду. Не міг би, бо його бачили. Ну і він, його бачили на міду з самого початку. І він знав, що його бачили, і тому він не відкривався. Він, типу, розумієте, в чому справа? Ріган знайшов для себе план на відхід. Тобто він не просто брав перестрілки, він знайшов для себе шлях, щоб відійти з цієї 100% мінус позиції. Він вижив. І це вже головне. Він зараз на нижній тежці. Ну, фрак... Він не перестріляв Вольта. Я не знаю, відкривши, він не дуже вдало. Насправді це дивно. Але не так, сам і вихід... факт. А чи буде вихід на Б? Ні, Gamer Legion вирішить іти на А до кінця, подивись. І команда PIG продовжує стояти в своїй точці. Сленд, він грає на лонці, він грає по дальній стінці. Його Сірсон, якщо що, зможе перевірити, але здається, кут такий, що і Сленд може дати хедшот зараз по снайперу команду. А Сірсон забув зробити постріл, але Крімбо 2 мінусу знаходить, смок нашиває Крімбо. І останній Сленд, друзі, це 13-6 для команди PIG. Прекрасна гра у виконанні німців. Такий стоп-кадр трішечки на Сірсені був, він, звісно, задоволений, але вітаємо PIG, вони сьогодні були кращою командою. Боже, але Ріган, я все ще під враженням. Ну, насправді, те, що він зараз зробив, він просто виграв. Тобто, чому стільки чекали гравці Gamer Legion? Вони просто думали, що з цим Ріганом робити. Це справжній шоу.